Мої вітання всім шанувальникам і глядачам каналу Дені 3D. Ми продовжуємо проходження кар'єри українського футболіста в FIFA 15 на ПК. Продовжуємо проходити кар'єру в онлайн-режимі. 10-й сезон, ювілейний для українця, для нашого футболіста. І весь сезон ми від початку проходимо онлайн і так плануємо і до завершення цього сезону. У нас вже 29 жовтня, поєдинок вдома проти Катанії. І хто дивився попередню серію, ну і хто не дивився також, можливо, в запису вже також за ці дні, за вихідні встиг переглянути. І знає, що наш гравець в попередній серії серйозно травмувався, а точніше суперник травмував, хоч і не був наказаний суддею за такі дії, але от з коліном проблеми виникли у нашого футболіста після зіткнення, після підкату від суперника, і ми пропустили вже кілька тижнів. Фактично весь ігровий місяць жовтень ми пропустили, і матчі Ліги Європи, і кілька турів Серії А, тому сьогодні, вже під кінець жовтня, буде ще один матч з Катанією. Нарешті ми в стартовому складі, відновився наш футболіст, але побачимо, в якій формі він буде. В якій формі він буде після травми. У мене є опасіння, що він буде заважким, але у нас немає іншого виходу, як старатись і боротись із цими обставинами. Після травми треба відновлюватись і допомагати своїй команді. У нас в серії А непогана ситуація. Після 10 турів 20 очок. І ми на 5 балів відстаємо від Інтера і Наполі, лідерів першості. Але у нас ще гра в запасі. Можна подякувати нашим партнерам, які без нашої участі, поки українець, наш футболіст, лікувався, вони все-таки більшість поєдинків серії А виграли. І таким чином ми не відстали на серйозну кількість очок від лідерів серії А. Отже, сьогодні 11 тур для нас, для нашої команди. Давайте заглянемо і сюди, в список бомбардирів. Тут посідає перше місце Педро Гальвао з Галерії. 8 м'ячів у нього. У нас один м'яч, і ми, мабуть, не потрапляємо. Так, поки що ми не потрапляємо в бомбардирський залік. Якщо брати нашу команду в серії А, то в цьому сезоні ще й травма нас підвела, і невезіння було до травми. Ну, власне, в попередні матчі, в попередній серії були невдалими і більше мірою із-за невезіння. Давайте подивимось, хто зараз кращий бомбардир нашого клубу. Меола і Берарді. По 3 м'ячі у обох футболістів, у нас в 5 поєдинках один м'яч. Зараз швиденько подивимось, що у нас там з силами. Повністю відновились. І тепер слід нам подивитися, що у нас з рангом. 13-та позиція в команді. І ви бачите, внаслідок травми ще й змістив нас Станіслав Делів на друге місце в записнику тренера. І це дуже погано. Це дуже погано. Треба якнайшвидше ситуацію виправляти. І нагадаємо скіли. Ось хтось питав в попередній серії, як же грає Кампені. Я показував. Покажу ще раз. Ось так грає цей футболіст, якого наша команда купила в літнє трансферне вікно. І він плеймейкер. Як бачите, у нього бачення 94, пас 89 короткий, 78 довгий. Власне, це та людина, на яку ми сподіваємось в організації атакувальних дій і передачах в нашу сторону. А ось, власне, наш футболіст. У нас 8 поєдинків поки що і 2 м'ячі. Один з них в Лізі Європи. В кваліфікації ми витягнули Ювентус. Взагалі могли вилетіти і не потрапити до групового турніру, але витягнули в матчі відповіді свою команду, забивши гол, і таким чином подарували груповий етап Ліги Європи, і один м'яч забили поки що в серії А. Ось наші скіли.
Ну, з такими скілами маємо добре грати, але після травми, як правило, футболіст значно важчий. Ну що ж, вступне слово закінчили. Завдання залишаються незмінними, 20 м'ячів треба забити, що і будемо старатись. Отже, Катання. Граємо на своєму стадіоні проти цього клубу. І нехай буде така у них форма. Головне, щоб і дощу не було. Так, немає дощу. Легенда 4 хвилини, як завжди. І де не бачу я новачка. Невже знову людина-плеймейкер знову на заміні? Що ж поробиш, рішення тренера останнім часом не випускати цього гравця за нашої участі в стартовому складі, звичайно, створює багато запитань. Отже, 11-й тур. 11-й тур для нас. Рідні стіни мають допомагати. І сьогодні ми от в першому матчі, я думаю, побачимо, в якому стані зараз перебуває українець. Травма була досить складна. Все-таки пропустили ми близько місяця, трохи менше. Постарались все-таки лікарі, але травма коліна була у нашого футболіста, тому побачимо, як він буде рухатись. Склад Ювентуса, нашої команди, на ваших екранах. Корвія сьогодні на воротах. Девід Дехе знову опинився на лаві запасних. Ну і давайте подивимося на стартові 11 гравців Катанії. Тактика 4-5-1. Чи є тут знайомі? Навряд чи. Можна сказати, що є тут знайомі футболісти, але, як ви знаєте, хто постійно слідкує за каналом Дені 3D, за цим проєктом і за спільнотою каналу Дені 3D УВК, то в курсі, як складно даються нам поєдинки ось з подібними командами, як Катані. Інколи навіть здається, що з лідерами грати легше, аніж з командами середнього рівня або взагалі аутсайдерами, які б'ються не на життя, а на смерть. Ну що ж, поєдинок тим часом розпочався в атаках Катанії. І знову м'яч залишається у цієї команди. Небезпечно! Пенальті. Звичайно, пенальті. Ну, дуже необачно і необережно. Хто це? Авомо стрибав в ноги супернику. Навіщо він це робив? І арбітр обмежується жовтою карткою, хоча за такий стрибок... Подивіться ще раз. Що це за стрибок двома ногами в штрафному майданчику? Та ще й ззаду. Якщо б влучив би в ногу ззаду, взагалі б червону отримав, а так арбітр трохи пожалів нашого гравця. І пенальті. Ну що, треба, щоб Корвія тягнув. Важко буде два м'ячі забивати. Ох, який небезпечний удар! Поперечка! І трохи другим темпом не забили м'яч в наші ворота, але Корвія молодець. І тут порушення, звичайно. Ну що ж, ось такий початок, дуже напружений. Добре, що рахунок так і залишився сухим, але дуже небезпечно було. Чомусь захисники дуже в'яло грали під час цього пенальті, тому що гравець, який пробував, футболіст Катані, ще й спромігся пробити головою. Добре, що Курвія зреагував і засейвував цей удар. Зараз подивимося, що тут буде. Навісна передача в нікуди. І вибито. Вибито від гравців Катані. Берарді віддає нам передачу. І давайте проб'ємо здалеку. Чи буде кутовий? Так, буде кутовий. Ми все-таки своїми активними діями на підступах до штрафного майданчика заробили корнер. Давайте подивимося на повторі. Зосередженість має бути на 100%. Все-таки знову треба втягувати в сезон після травми. Подача. І знову не точно. Ну чому так не точно? І вибито м'яч. Ляйснер віддає нам верхом.
з ким би зіграти в пас. Ось є партнер, це Доменіко Берарді. Є передача. Вихід на ударну позицію. Заходимо в штрафний майданчик. І якось незрозуміло ззаду забрав у нас суперник. Але м'яч залишається у нашого футболіста. Гарна техніка, але неефективно цей момент. В цьому епізоді ми все-таки обходили захисника, оточили українця і, на жаль, м'яч втрачено. Хоча перспективна досить була атака. Ну, по першим дотикам можу сказати, що могло бути і гірше. Поки що більш-менш рухається українець. Все-таки після травми знову треба набирати форму. Питають глядачі, куди пішов Погба з Юва. Важко сказати, у нас вже йде 10-й сезон. І де вже грає Поль Погба? Важко сказати. Аби він грав в нашому клубі, ми б його точно бачили. На жаль, такої інформації не володію. Ми в цю чергу йдемо в атаку. Каверо віддає передачу в центр. Авомо. Треба вийти на ударну позицію. Ось так спробуємо увірватися в штрафний майданчик суперника. І знову, дивіться, читають наші фінти. Суперники знову ж цього ж флангу. На жаль, не можемо ми обійти. Отже, треба спробувати по-іншому. По-іншому вже два рази нас зупиняли безпосередньо перед ударом по воротах суперника. В атаці катання, небезпечно, рекік. І виходимо знову в атаку. Попросимо партнера. Спробуємо зайти з цього флангу. Подивіться, всі фінти з флангів перекриваються якимось легким взмахом ноги суперника. Немов ми граємо проти Серхіо Рамоса, Жерарда Піке і захисників подібного класу. Ну, дуже легко суперник у нас відбирає м'яч. А партнери натомість не поспішають нам в атаці допомагати. 5 хвилин компенсовано до першої половини. І буде вільний удар. Помиляється суперник. Що нам зараз проанонсують? Наступний поєдинок Кантані нам анонсують проти Лаціо. На питання з приводу, чи є який вид консолі або іншими популярними питаннями, які ви можете ставити, вже дані відповіді в спільноті каналу Дені 3D УВК. Розділ так і називається «Відповіді на популярні запитання». От на подібні питання є вже відповіді і не лише на ці. Тому заходьте до спільноти, підписуйтесь і отримаєте відповіді вже зараз. Тим часом у нас перша половина закінчилась, поки що 0-0. Були непогані нагоди, але, на жаль, вони були всі на підступах до штрафного майданчика. А друга половина розпочинається. Дивіться, ну дуже легко забирають. Ну що це за захисники такі? Не той фінт був виконаний, тому цього разу зрозуміло, чому забрали легко. Просто наткнулись на суперника, але перед цим, попередні рази, ну, важко зрозуміти, з чим були пов'язані такі легкі відбори. Спробуємо вийти з глибини, тому що партнери нам не допомагають. От де партнери вільні? Приходиться віддавати назад. Пас. Капу, ось зараз, непогано. Спробуємо увірватися в штрафний майданчик, але в підкат пішов суперник. І не дав нам цього зробити, не дав вийти нам знову на ударну позицію. А партнери нам, як бачите, не поспішають допомагати серйозними темпами в атаці. Тому приходиться самому. Вирішувати, як організовувати атаки. Пас на фланг. Берарді.
Каверо віддає нам передачу. Ну що, спробуємо увірватись до штрафного майданчика. Ні, ви подивіться. Дуже розумно зіграли обидва захисники Катанії. І знову нас м'яч відібрали. Ну що, спробуємо тепер відкрити самі партнера. Але чи побіжить він? Так, є передача. Виходимо на ударну позицію. Удар! Домінгес! Що це знов за лаг був? Немов навмисно комп'ютер завадив нам пробити влучно. І ось нарешті Кампені виходить. Наш плеймейкер. Маємо надію, що свіжим він віддаватиме нам паси точними і вдалими. І ще одна заміна. Делів виходить замість Мантекі. І буде там корнер, наскільки... Так, буде корнер. Після нашого удару Домінгес, голкіпер Катані, перевів м'яч на кутовий. Хоча був прекрасний момент для того, щоб м'яч, власне, забити. Подача. Головою! Поперечка! Ну що таке? Скільки можна? Уже другу серію поспіль продовжуються поперечки. У попередніх матчах, попередні серії... яка так і називається, невезіння. У нас і хрестовини були, і поперечки, і що у нас тільки не було. Ще й травма. А тут знову виграємо позицію, виграємо головою, і знову поперечка. Ну коли цей нефарт закінчиться, важко спрогнозувати. Треба переломити ці всі обставини, бо, ну ви бачите, так? Ви все бачите на своїх екранах, що доля невезіння дуже велика в останніх поєдинках для нашого футболіста. Давайте здалеку пробиваємо, але Перуці, захисник Катанії, наш удар перекриває своїм підкатом. Що там, заміни знову будуть? Так, будуть заміни у Катанії. Свіжі сили намагається випустити тренер цієї команди Ляйснер. Піднімає м'яч. Давайте здалеку удар шведкою. Домінгес. Якось в голкіпера був удар, і тому дуже легко він цей м'яч приборкав. Знову не видно Кампені, хоча ми дуже сподіваємось на цього футболіста. І спробуємо вийти на ударну позицію. Уже підвтомлений наш футболіст. Підкат. Підкат. Удар. Рука. Але знаємо, що подібні руки не фіксуються в FIFA 15. Тому знову м'яч легко потрапляє до опонента. До суперника. Капу. Віддає нам передачу. Зіграємо в пас. Кампені. Спробуємо знову вийти на ударну позицію. Удар! Домінгес. Домінгес закриває ближній кут. І що там, жовта картка супернику? Чи покажуть нам, за який епізод? А тим часом уже 90 хвилина і часу на забити гол в нашому виконанні вичерпується, закінчується, тому... треба спробувати реалізувати з цього кутового. Ну, якщо не буде поперечки, може вдасться нам це зробити. Головне зараз виграти позицію. І щоб партнер також не підвів. Ох, як далеко. Подача. Удар головою. Якось не виходить. Удар головою. Попросимо пас. Входимо в штрафний майданчик. Удар! Забувати треба! Де голлайн технології? Де система визначення голів? Можливо, там був м'яч, але атака продовжується. Зараз треба не вийти за зону, в центральну зону, щоб
Арбітр не свиснув. Входимо. Удар. М'яч в сітці воріт 1-0. Ми таки дотисли цю команду. Дуже непросту команду, яка хотіла вставити нам палки в колеса і забрати у нас 2 очки до того одного, який, здається, за нічийний результат. Але все-таки ми пробиваємо Домінгеса, пробиваємо голкіпера Катаніо і перериваємо нарешті свою засуху. І після травми в першому ж матчі ми це робимо. Дуже і дуже важливий цей м'яч був. Дуже добре, прекрасно. Другий гол лише в серії А для нашого гравця. Але який же важливий був цей гол. Головне зараз не пропустити в ті секунди, які залишились до закінчення цього поєдинку. Ну що, арбітр, давай свисток про закінчення тайму, про закінчення матчу. Все, прекрасно, ми приносимо такі. Ви бачите, от наскільки характер українця такий волездатний до боротьби. І ми таки переборюємо всі обставини. І знову і поперечка була в цьому поєдинку. І після травми вийшов наш гравець, але ми все-таки забили. Давайте ще раз насолодимося нашим голом на хайлайтсах цього поєдинку. І подивимось також, чи покажуть той момент, в якому ми класно пробивали головою з другого поверху після подачі з кутового. Але, на жаль, знову м'яч після того удару влучив у поперечку. А матч починався з пенальті в наші ворота. В поперечку також влучив суперник, але потім м'яч рикошетами відскочив знову ж таки до нього. І головою він, пробиваючи, ледь не забив нам гол. Добре, що цього не сталося, і, власне, після цього моментів у катанні серйозних і не було. Далі моменти були лише у нас. В першому таймі здебільшого на підступах до штрафного майданчика. А в другому таймі і поперечка, і руки були. Ну так, ось був ще епізод небезпечний після удару головою, але все-таки м'яч в рамку не влучив. Поки ми дивимось хайлайти, питаю тут, чи буде продовження кар'єри біатлоніста. Побачимо, нехай прийде зима, а там будемо бачити. На жаль, не виходить нових ігор з цього прекрасного виду спорту, і тому будемо дивитись. Якщо буде попит, якщо ви, шановні глядачі, будете масово підписуватись на канал, на спільноту УВК і просити, багато людей буде просити, то ми подумаємо, як вирішити питання. Але це буде, скоріше всього, не раніше зими. Поки що про подібні проекти зарано щось казати. Ну, а подивіться, який бал нам поставили за цей поєдинок. Невже наш гол, який приніс команді перемогу, вразив експертів, і ми отримали аж 9,5 за цей поєдинок. Не часто таке буває, навіть якщо ми забуваємо важливі голи, все одно не часто нам ставлять таку високу оцінку. 12 ударів, 9 з них в створ у нашої команди. Ми повністю переграли Катанію, у суперника лише 3-2. Тож перемога заслужена для Ювентуса. Зараз подивимося, на якому місці ми, власне, в чемпіонаті. І ось, дивіться, відразу з'являється новина. Тренер Ювентуса каже, що я завжди знав, що цей хлопець здатен на багато. Але так, як він виконує мої установки останнім часом, змушує зняти перед ним капелюха. Дені Джуніор також отримав багато гарних відгуків про свою гру від партнерів по команді. Ось така новина приємна. Добре, що ми відразу з першого поєдинку після травми змогли зробити перший крок до остаточного відновлення своєї оптимальної форми. Отже, рухаємось далі. Поєдинок Ліги Європи. Звичайно, ми будемо грати в старті. Я сподіваюся, що в команді ми вже вийшли на перше місце серед форвардів. Так і є. 7,2 у нас середня оцінка стала в сезоні. І перший ранг серед форвардів знову у нас. Ну і шостий в записнику серед гравців усієї команди.
Хоча, як бачите, Давіда Дехея це не рятує, попри те, що він перший в рангу, він чомусь сидить на заміні. Давайте подивимось відразу, що у нас там з позицією в серії А, і потім вже перейдемо до матчів Ліги Чемпіонів. Питаючи, буде показане закінчення кар'єри, будемо бачити по ходу сезону. Ну, наскільки я знаю, з FIFA 14, а навряд чи FIFA 15 щось змінилось, то наприкінці кар'єри приходить вам лист з подякою, що ви такий класний футболіст, ви провели 15 сезонів, і ми вам дякуємо, і вдалої вам пенсії. Не так, як в PES, звичайно, тут зроблено, де футболіст в останньому поєдинку грає з командою, якою він колись грав, такий товариський матч, потім він йде, дякує всім трибунам, всім вболівальникам, і показуються всі такі рекорди за кар'єру. Перший м'яч, перший матч, дебют за збірну і так далі. Так, але, звичайно, ми, якщо питання стояло, чи можна закінчити кар'єру раніше, так, кар'єру можна закінчити в будь-який момент, я зараз навіть покажу. Ось мої дії. І бачите, завершити кар'єру. Тобто в будь-якому сезоні можна обрати цю опцію, і кар'єра буде футболіста завершена. Те саме стосується і PES. Побачимо, будемо рухатись по сезону. Звичайно, що цей сезон, ймовірніше, буде останнім FIFA 15, тому що дуже-дуже скоро вийде вже офіційний реліз, повний FIFA 16, і там вже планується нова кар'єра, а цю ми маємо успішно завершити. Так, і давайте не відволікатись на питання планів. У нас є зараз ситуація в Лізі Європи, але перед цим подивимось в чемпіонаті. Так, третя позиція тепер у нас. На третю сходинку піднімаємось, і лише на 2 очки ми відстаємо від лідерів Інтера та Наполі. Чудовий показник. І в Лізі Європи також у нас все в порядку. Після половини зіграного групового турніру у нас перша позиція, 5 очок. Тобто все в порядку. Якщо перемагаємо і в цьому поєдинку, то значно збільшуємо свої шанси на вихід до 1/16 цього турніру. Не до кінця, правда, ми відновились. 91% запасу сил, але постараємось правильно розподіляти їх і таким чином, щоб знову не було рецидиву травми, якщо раптом у нас повністю сили закінчаться. Отже, знову на своєму стадіоні приймаємо АІК. Подивимося, що у них за форма. Мабуть, прийдеться змінити. Нехай у нас буде синя. А у них біла. І поїхали. Ось тільки нам дощ буде заважати кращу свою гру демонструвати. Але ми, як завжди, будемо боротись до останньої секунди. Отже, чекаємо початкових титрів. Подивимося, хто грає за АІК, які там футболісти, яка у них тактика. Ох, класний штрафний, але чомусь м'яч, мабуть, від коробки відлетів назад в поле, хоча удар був точним. Ось так би кожен раз пробивати, щоб забивати такі красені м'ячі. Турнірна таблиця Ліги Європи на ваших екранах. АІК займає 3-ю позицію і на 2 бали відстає від нашої команди. Отже, перемога в сьогоднішньому поєдинку фактично забезпечує нам Єврокубкову весну. Показують нам головного новачка в середній лінії, Кампені, плеймейкер, який поки що не грає так, як я від нього очікую. Немає тих передач, які, наприклад, у мене залишив з наших сезонів, в яких командах ми грали. От Езіл. Езіл залишив дуже гарні про себе враження. От там людина могла одним дотиком нас вивести один на один, де ми вже безперешкодно справлялися з голкіпером. Поки що я не бачу таких передач від Кампені. Кілька пасів непоганих було в попередніх поєдинках, але все-таки людина з баченням поля в 90
і з пасом десь під такий же скіл, з коротким, і довгий також зелений, непоганий, то хотілося б, щоб ці паси і взагалі організація атак нашої команди, ось якраз щойно знов промайнув гравець, про якого ми зараз розмовляємо, Кампені, хотілося б, щоб більш активним він був, і не лише ми організовували атаки, ще й Кампені на себе ці свої ж обов'язки і більшою мірою брав, а ми виконували більше своєї роботи, а не спускалися в більше ближче до захисту, щоб хоча б м'яч отримати, от як буває в деяких поєдинках нашої команди. Делів віддає нам передачу не до кінця. Заслабко віддав, так пропхнув м'яч, на жаль, і у суперника була змога цей м'яч перехопити. Пам'ятаємо, що у нас лише 91% запасу сил, тому дуже ефективно треба розподілити на всі 90 хвилин наш запас. Ось Каталді зараз нам віддає передачу. І треба пробувати. В дальній кут. Гарний, сильний такий удар. Але голкіпер перший удар парирує. Очікував він, мабуть, такого пострілу. І правильно обравши позицію, зміг перевести м'яч в поле. Кінгслі Коман, чи встигне? На жаль, ні. На жаль, ні. Не встигає Кінгслі. Ось сьогодні він Квадво самого підміняє. Це не кращим чином заміна, але Квадво, мабуть, втомився дуже. І тому сьогодні Коман саме грає. На жаль, третій суперник прийшов на допомогу своїм партнерам. І спільними зусиллями м'яч у нас таки забрав. Ох ти, який фінт! На жаль, зайвий рух був виконаний уже перед самим ударом. Вже хотів я і здалеку пробувати, але не вдалося. От якби прийшли ще одного суперника. Ось класний був фінт на першому опоненті. Але ось далі трохи зайвий рух нам завадив пройти на ударну позицію. Головне в підкати не стрибати нашим партнерам, щоб не було пенальті. Небезпечно! Ну, Корвія молодець, два рази рятує. Подивіться, як дозволяють наші партнери розстрілювати голкіпера, але цього разу Корвія просто нас рятує від 100% голу в наші ворота. І ми далі очікуємо на передачу. Зараз зіграємо в пас. Делів. Ну, отак от грає в пас. Замість того, щоб нам віддати передачу точно, він втратив м'яч. Добре, що Берарді на підхопленні. Непогано. Зараз будуть чіпляти, але ми спробуємо на віражі пробігти. Пробувати треба! Удар! В дальній кут! 1-0! Знову забиває українець в другому матчі поспіль після травми і виводить свою команду вперед в четвертому турі Ліги Європи. Класно розібрався з суперниками з лівого краю штрафного майданчика, з лівої частини штрафного майданчика і поміж ніг захиснику повз голкіпера в дальній кут під стійку закотив м'яч. І навіть бачите, Марсело і Дехе, сидячи на лаві, звичайно, радіють успіхам українця. Другий м'яч в Лізі Європи для нашого гравця. Ну що ж, прекрасно. Півгодини зіграно. І знову будемо очікувати, поки наші партнери м'яч відберуть. І тоді будемо вже виходити в атаку. Знову. Ой-ой-ой-ой-ой. Подумав я вже, що підкат наш партнер хотів зробити. Якийсь замах такий був. Добре, що передумав в останній момент. І не зробив підкат в штрафному майданчику. Ну що, віддасть нам пас класний Кампені? Ні, не віддає.
спробуємо. Так, на жаль, не виконали ми Бербатов спін, виконали МакГіді спін. І от якраз тут треба було виконати Бербатов, тому що більше б часу було на обіграш суперника, більше було б на прокидання, і суперник би не зміг би так зорієнтуватися швидко. А так, швидкий оберт фактично допоміг супернику м'яч у нас відібрати. Ну що ж, непогано, але м'яч знову у нас, Делєв, треба, щоб він також виходив, з нами грав в пас. Делєв знову з м'ячем. Ну що, проб'ємо здалеку, удар! Ух, як небезпечно, влучаємо в стійку. Дивіться, який удар. Ще б трошки лівіше, і дев'ятка була б. Був би гол красен. На жаль, трохи забракло влучності нашому футболісту. Ну що, треба попросити партнерів, щоб вони активніше пресингували, щоб Аїк не почувався так комфортно. І подивіться, знову з правого флангу небезпечна атака виникає, якось провалюється наш фланг, лівий фланг захисту. Небезпечно. Удар! Корвія молодець! Вибити м'яч! Вибити потрібно! І на цьому нарешті арбітр дає свисток на перерву. Відпочинемо трохи і з переведеним подихом вийдемо на другу половину за декілька миттєвостей. Повертаємося на поле. Другий тайм. Бачили, що в нашій групі також триває поєдинок Генка і Дербі Каунті. Особисто проти Дербі Каунті мені було б дуже цікаво зіграти. І Дербі Каунті якраз на виїзді перемагає у Генка. На жаль, не зумів Берарді переправити м'яч до нас. Непогано відкривався наш футболіст, але, на жаль, не зміг Домініко виконати передачу. В атаці Аїк. Дуже небезпечно грає наш захист, даючи себе так притискати. І лише зусиллями Корві ми ще не пропустили м'яч в цьому поєдинку. Заміна. Квадво Само виходить замість Кінслі Комана. Квадво Само наш основний гравець. Він, певно, втомився в матчі чемпіонату, тому виходить лише на заміну. І бачимо, що Давід Дехе пішов розминатися. Хоча мала ймовірність того, що наш зірковий іспанець вийде сьогодні на поле. Виграємо гру головою. Делєв. Ах, на жаль, не вийшло з першого разу пройти, але ось. Можливість є, треба пробувати її. Удар з підкруткою. Який же класний обвідний постріл був в дальній кут, але голкіпер Аїка цього разу був дуже і дуже уважним. Так, і ще одна заміна. Миола замість Делова виходить. Також Станіслав уже втомився. І ми зараз будемо готуватись до подачі корнера. Подача. На жаль, не в нашому напрямку пішла ця передача. Ляйснер, куди ти побіг?
куди побіг Ляйснер. Квадво Асамо в оточенні суперника. Віддамо на фланг і треба відкриватись. Берарді, куди ти зміщуєшся? Куди ти зміщуєшся? Непогано, непогано, непогано. Але все-таки в останній момент в підкаті суперник у нас забрав м'яч. Зараз зіграємо на Квадво Асамо і треба відкриватись під нього. Просити передачу, але куди? Куди, Квадво, ти віддаєш? Я від тебе не спостерігав таких неточних подач, передач. Ну і подач також, але в цьому епізоді він препогано зіграв. Препогано. Не може так грати. Тепер Каталді не може віддати нам пас. Непогано. Непоганий був пресинг. Взагалі граємо вдало в цьому матчі, але нам трохи бракує... Трохи бракує нам, щоб перехопити у суперника м'яч, от як зараз. Знову набігали на опонента. Але, на жаль... Не відібрали м'яч. Ну що ж, залишається близько 15 хвилин грати. Кампені віддає нам зарано передачу, але ми спробуємо втікти від суперника. Не туди пішла передача. Не туди пішов пас. Хотів я віддати вже передачу партнеру, який набігав на 11-ту метрову позначку, але чомусь передача пішла на Меолу. Ех, як жаль, вже було б 2-0 і асист, ну я сподіваюся, щоб суперник не зміг би відбити удар нашого партнера, який би розстрілював би голкіпера. Але що вже казати, коли ось така ситуація відбулася, головою цього разу програли. Капу не зміг відібрати м'яч, і треба допомагати своїм партнерам в захисті. Замало їх якось тут, ось тільки зараз починають повертатись. Головне не травмуватись після того, як сили закінчаться. Як ви бачите, у нас запасу все менше і менше. Небезпечно. Молодець Корві. І треба швидко вибивати м'яч. Ну, чому так довго? Ось зараз вибито. Виграємо. Так, виграли. Кампені віддає нам передачу. Зіграємо в пас. На жаль, заблокована передача. І відразу ми відібрали. Відібрали м'яч у суперника. На лівому фланзі намагаємось комбінувати, що витворяє в цьому поєдинку Квадво Асамо. Чому він так погано грає? Ох, яка передача неточна. Ну що ж ти поробиш? Ну подивіться, що витворяють наші партнери. Не вистачало ще програти на останніх хвилинах з такими пасами. Біжимо назад, допомагати в захисті. Бо пропустимо з таким захистом. Подача. Вибити м'яч. Давайте виб'ємо самі. І що таке? Ну що відбувається? На рівному місці, вибиваючи м'яч просто в поле. Подивіться, ось повтор. І що тут було? Нога не закопалась в газон. Начебто вибили прості... Найпростішим ударом, який тільки міг бути. І нас змінюють. І знову травма. І знову травма. Ну що ти поробиш? Ну не щастить нам в цьому сезоні. Не пам'ятаю я сезону, щоб нам так не щастило з цими травмами. Зараз будемо дивитися, що скажуть наші лікарі. Це просто якийсь жах. Другий раз травмуватись за останній місяць. Це вже занадто. Давайте подивимось на хайлайтсах, як ми забивали гол. Поки я переведу подих від цієї 90-ї хвилини, де ми просто вибили м'яч, не поспішаючи, нам ніхто не заважав, ніхто не тягнув. І на рівному місці українець впав, і тепер невідомо знову, наскільки потрапив до... лазарету. Прекрасна техніка у нашого футболіста, але ось він зайвий рух був. Тут Корвія нас рятував. Сьогодні Корвія заслужив статус кращого гравця поєдинку. Ось момент, де ми обіграли суперника і забили гол. Ну, якщо наш футболіст тягне ногу в таких моментах, як в останньому, то тут теж міг потягнути ногу після такого удару. Незрозуміло.
що відбувається зі здоров'ям українця, що йому там дають лікарі, в яке харчування у нього, що там за ліки йому виписують, що він уже другий раз травмується. Хоча раніше ми не спостерігали. Можливо, колись, я вже і не пам'ятаю, може і була колись незначна травма, але щоб ось так от, це вже занадто. Тим не менш, довели ми все-таки свою профпридатність, принесли команді бажані 3 очки до скарбниці в Лізі Європи. За це нам дали 6,8. Дякую експертам. Знову вони продовжують нас несправедливо час від часу оцінювати. Могли і більше дати за єдиний м'яч в цьому поєдинку. А кращим стає Домініко Берарді. У нього 7,3. Ну що ж, очікуємо вердикту лікарів. Генк програв 2-0 у Дербі Каунті. Ну що, на 3 місяці? Ого! Ну це епік. Це неймовірна невдача. На 3 місяці вилітаємо. Ну як же так? Ну як же нам не щастить? 3 місяці нам прогнозують лікарі, що наш футболіст буде в лазареті. І ще одне повідомлення. Нам повідомляють, що наші завдання оновлені в зв'язку з отриманою травмою. Ну, давайте подивимось, що ми тут оновили. Так, бачите, з 20 голів зменшили до 13. 4 асисти, 27% співвідношення і 8,2. Хоча, дивіться, оцінку не знизили. 8,2 так і було. Ну це просто нещастя якесь в цьому сезоні. Неймовірно, навіть слів немає, як характеризувати те, що коїться цього сезону. Треба взагалі-то було б переглянути керівництво клубу, склад лікарів, чим вони займаються, і масажистам, як вони готують футболістів до матчів, що отак от основний гравець команди, футболіст українець, який тягне цей клуб уже в третьому сезоні, на рівному місці отримує травми. Просто неймовірно. Немає навіть слів. Давайте подивимось. Так, 3 місяці. І давайте подивимось, наскільки... Що ми пропустимо в цьому сезоні. Отже, у нас почався листопад місяць. Отже, листопад ми весь пропускаємо. Це точно. Весь грудень пропускаємо. І, можливо, десь в січні, якщо лікарі, наші доблесні лікарі постараються... Можливо, десь на матч ось сюди з Ромою або з Дженоа, можливо, і вийдемо. Ну що ж, будемо рухатись. Що нам залишається робити? На жаль, ми нічого зробити не можемо. Давайте запам'ятаємо, яке число у нас. Так, 3 листопада. Подивимось, коли вийде наш футболіст і буде готовий знову грати на полі. Так, 3 місяці, розрив квадріцепса. Фантастика. Неймовірний, просто неймовірні події в цьому сезоні. І ви, шановні глядачі, є свідками таких неймовірних подій. Від подій приємних, від того, що українець витягує для Ювентуса Ліги Європи на останніх хвилинах, фактично там в другому таймі, і до ось таких травм. Все це ви також є, разом зі мною є свідками в прямому ефірі. Ну що ж, будемо викручуватись з ситуації як можемо. Давайте рухатись далі. Головне, щоб партнери нас також не підводили. І без нашої безпосередньої участі все-таки в цих поєдинках перемагали. У нас зараз гарна позиція, ви бачите. Так, 3-я сходинка. Після 11 турів ми на 5 очок відстаємо від Наполі, але Наполі вже свій поєдинок 12-го туру відіграв. Ось така ситуація. Ну а в Лізі Європи у нас там також прекрасна ситуація має бути. Де наша група? Ось, група Ай. 8 очок після 4 турів. Ну ми, так, теоретичні шанси ще залишаються не пройти в 1-16, але то не менш шанси дуже великі. Сподіваємось, без нас
наші партнери доведуть справу до логічного завершення, і ми пройдемо такі в 1.16 на весну. Ех, ну що ж, рухаємось далі. Неймовірно, неймовірно. Давайте запам'ятаємо, що у нас там. Подивимося, що ми встигли награти вже до другої травми. 10 матчів, 4 м'ячі, 2 в Лізі Європи, 2 в серії А. Ну, ось така ситуація. І давайте дивитись тепер матчі і вболювати за нашу команду з трибун, з текстової трансляції. Ну що ж, Інтер-Ювентус. Інтер-Ювентус. Бентеке, бачимо, на другій хвилині отримує травму. Точніше, ушкодження, але його, як бачимо, не міняє тренер Інтера. Ну що, буде гол у виконанні нашої команди, було б дуже добре. Поки що 0-0, залишається дуже мало часу. Делів забиває з пенальті, і треба трохи дотримати. Так, так, ми перемагаємо на Джузеппе Меацца. На виїзді у Інтера неймовірними зусиллями. Молодець Делів. Попри те, що він більшість ігрового часу, оскільки ми перебуваємо в клубі, це вже третій сезон, як я вже казав раніше. Але Делів дуже погано грав, але в цьому моменті, в цьому поєдинку він молодець. На 79-й хвилині приніс нашій команді перемогу. Бачимо, які гравці відправляються в свою збірну, а ми дивимося таблицю, і ми виходимо на другу сходинку. 26 очок, на 2 бали лише відстаємо від Наполі, і це дуже добре. Рухаємось далі, що там у нас в сезоні. Матч з Лаціо, Торіно і наприкінці місяця поєдинок з Генком в Лізі Європи. Ну що ж, рухаємось далі. Тут ще хтось травмувався. Бачите, пішли травми з серії А. Що ж поробиш? А треба було б, звичайно, перевірити лікарів нашої команди на профпридатність, що вони не можуть забезпечити нам вдалу підготовку. А так, проти Лаціо ми також виходимо. Лаціо, римський клуб, на якому місці? На 12-й позиції, 14 очок, у нас 26. Отже, на 12 балів ми обганяємо Лаціалі, граємо на своєму стадіоні і продовжуємо вболівати. Продовжуємо вболівати. Де Делів? Чомусь Делів сьогодні на заміні. Ну, дивно гравця змінювати, який забив гол, який приніс перемогу в попередньому матчі, замінювати на цей поєдинок. Ну що ж, побачимо, побачимо. І ми пропускаємо, на жаль, від Креко, від якоїсь наркотика чи що. Пропускаємо гол, другий від Оназі на 52-й хвилині. І, схоже, цей поєдинок ми програли. У нас ще й Авомо ушкоджений або навіть травмований. Зараз нам про це повідомлять. На жаль, 0-2 поразка в цьому поєдинку. Дуже шкода. Наскільки ж Авомо тепер вилітає? Подивіться, Авомо вилітає на 4 місяці. Ну, дедалі краще для нашої команди. Авомо – це також основний гравець. І він вилітає взагалі на 4 місяці. Щось неймовірне відбувається взагалі. Я ж кажу, потрібно лікарів наших перевірити, чи це лікарі, чи це якісь, може, шарамиги. Просто отримали, купили в переході диплом лікаря, і тепер намагаються тут масажувати і приводити в гарну фізичну форму наших футболістів. Ми опускаємось на 5-ту позицію. А вперед виходить Фіорентина та Інтер. Ну, тут все дуже щільно, тому вся боротьба ще попереду, але для цього треба вигравати в тих поєдинках, які в цьому сезоні, звичайно, ще будуть. Проти Торіно в принциповому дербі будемо зараз грати, а точніше наші партнери будуть грати, і Делів в стартовому складі. Подивимось, як цього разу він зіграє. Головне, щоб... Ось, подивіться, Делів молодець. Знову забив гол. Чому він не грав з Лаціо? Це питання до нашого фізрука. Делів молодець, 17-та хвилина, забиває м'яч, але Діоп з пенальті зрівнює рахунок, попри те, що Торіно вже перебуває в меншості. 1-1, ну треба ще один гол. Треба ще один гол забити. Ні. Чергова втрата очок. Ну це вже, мабуть, почалось. На жаль, без нас команда все-таки в більшості матчів грає невпевнено.
Чергова втрата. Квадво Самоа, що там? Дискваліфікований. Перебрав карток і наступний поєдинок в рамках Ліги Європи. Ну, звичайно, що завдання ми не можемо виконати фізично, бо ми спостерігаємо, наш футболіст спостерігає за матчами з лазарету. Тому жодним чином, окрім моральної підтримки, ми не можемо забезпечити своїм партнерам. П'ятий тур Ліги Європи. У нас гарна позиція. Перша, три очки від Дербі Каунті, а ми зграємо за аутсайдером групи Генком, хоча у АІКа стільки ж балів і лише по різниці м'ячів. Схоже, Генк посідає останнє місце. Ну що ж, починаємо поєдинок на виїзді. Делі в стартовому складі, мабуть, зараз він головна ударна сила, хоча і за скілами, так. Делів і за скілами другий серед форвардів. Тому надіємось, що ось. І ось знову Станіслав забиває м'яч на 14-й хвилині. Повели ми в рахунку 1-0. І, як ви розумієте, перемога над Генком нам забезпечує Єврокубкову весну. Головне зараз не пропустити. Я навіть не встиг договорити, як на 60-й хвилині Хузе, якийсь Хузе, забиває на м'яч. І, бачите, 1-1. Знову нічия. Знову нічия. Втрачаємо очки, але це, я сподіваюся, не критично. Не критично. Ну, а Лусіано Вієто, гравець Дженуа, став кращим гравцем місяця в Італії. Ось так от. Ось так от. Не можемо поборотись за бомбардирський залік, бо дуже багато пропускаємо. І ще пропустимо дуже багато. Але залишається 2 місяці, я так сподіваюся. Так, 2 місяці залишається, бо вже грудень настав. Давайте швиденько подивимось, що там в чемпіонаті. Ох, нічого собі. Ми вже від Наполі відстаємо на 8 очок, але в нас таки є матч в запасі. Головне, щоб ми дуже не відстали, інакше навіть наші надзусилля не допоможуть нам. І в Лізі Європи, зараз побачимо, можливо, вже забезпечили собі місце. Так. Так, ми собі вже забезпечили місце в 1-16 Лізі Європи, тому що залишається один тур, а у Генка 4 очки, відставання від нас на 5 очок, і, звичайно, фізично вони не зможуть нас обігнати. Ми лише можемо в останньому турі втратити перше місце, а так... Дербі Каунті, до речі, теж собі місце забезпечили, як бачите. Отже, в нашій групі буде вирішуватись, хто вийде в 1-16 з першого місця. А команди, які вилітають... і які проходять, вже визначились. Граємо на Ювентус Стедіум проти Фіорентини і чекаємо на голи від Делєва і гарної гри від захисту нашої команди. Давід Дехе, до речі, в стартовому складі. Кінгслі Коман на 32-й хвилині рахунок відкрив, а на 44-й знову з пенальті ми пропускаємо від Дестро. Невже знову 1-1? Невже знову 1-1? Так, знову нічия. Якийсь період нічийних результатів прийшов в Турін, в до Ювентуса, і, на жаль, знову втрата 2 очок. Як же прикро спостерігати з лазарету за тим, як ми не можемо допомогти нашій команді перемагати і боротися за медалі італійської серії А. Так, залишається 3 матчі ще в цьому році, в 2023-му. Сподіваємося, що в січні вже вийдемо на поле. 8 тижнів залишається. Ну, це майже 2 місяці, фактично. Крутимо до Одінези. І граємо в гостях проти Удіне. Делі в старті, Дехе в старті. Ну що, коли наш захист зіграє так, щоб Делев, забивши гол, дав нам перемогу. Ну, як бачите, ми відразу пропускаємо на 2-й хвилині від Локадії. Далі Квадво Самоа на 13-й хвилині рахунок зрівнює. А тепер чекаємо голу від Делєва, від Станіслава.
Якщо він заб'є, можливо, ми і переможемо. Невже знову 1-1? Дивіться, залишається лише 15 комп'ютерних хвилин. Ми всі в очікуванні. І найпопулярніший результат останніх десь 4-3 поєдинків – це 1-1. І чергова втрата. Чудово, чудово. Проти Дербі Каунті, проти команди, з якою я хотів зіграти, ми не граємо вже вдруге. Першого разу в лазареті був наш гравець, тепер в другий матч відповіді також в лазареті. Ніяк ми з цією командою не зіграємо. Що у нас тут серія? П'ята позиція, 29 очок після 16 турів і відставання на 6 балів. Не критично, але починаємо відпускати від себе лідерів. Коли там уже, так, 7 тижнів залишається, граємо на виїзді в Англії проти Дербі Каунті. Ну що, головне не програти, нічия або перемога забезпечує нам першу позицію в групі. 18-та хвилина, Меола забиває м'яч, 1-0, на виїзді ми повели в рахунку. Кінслі Коун подвоє рахунок на 46-й хвилині. Льове забуває м'яч у відповідь, скорочує відставання на 59-й і залишається лише трохи дотримати. Нарешті. Перемога хоч і не в серії, але впевнена гра в групі Ліги Європи дозволяє нам тепер з першого місця вийти до 1-16 цього європейського турніру. Хто тут знову травмувався? Це вже не серія, а Ліон. Бензія травмувався. Давайте подивимося, як він грає. На жаль, не... От це дивно, насправді. Якщо б була б кар'єра менеджера, можна було б зрозуміти, чому не повідомляють скіли гравця. Ми жодним чином не можемо впливати на формування складу, тому чому б нам не показати, як грає наш... скажімо, партнер, якщо б ми хотіли в Ліон перейти, або просто футболіст якоїсь іншої команди, ну це також трохи дивно. Давайте подивимось, що у нас тут в чемпіонаті, але перед цим зробимо підсумки групового турніру. Спочатку Ліги Європи, а потім Ліги Чемпіонів. Отже, в Лізі Європи у нас результати групового турніру наступні. Група А, Атлетік Більбао, ПАОК Брага, Патрік. Група Б, Мілан, Сіон, Мьольде, АЗ. Сі, Севілья, з першого місця виходить, Краснодар, Галатасарай, Австрія. В групі Д, Байер, Лестер, Олімпіакос, Янг Бойс. Група І, Порто, Аякс, Бронбю, Лех, Познань. Група Ф, Сент-Етьен, Одінезе, Твенте, Шарлеруа. Група G, Манчестер Сіті, Ріо Аве, ПСВ, вилітає сенсаційно, набравши навіть 10 очок, і Дундалк замикає цей квартет. Група H, Хофенхайм, Вільяреал, Ешторіл, Абердін. Група I, наша група, ми на першому місці, в 6 матчах 3 перемоги, 3 нічиї, 0 поразок, 7 забитих, 2 пропущених м'ячі. Плюс 5 різниця, 12 очок, впевнена перша позиція, за нами також вийшло Дербі Каунті, вилітають Генк і Аїк. Група J, Евертон, Штутгарт, Вітес, Грьодік. K, Монако, Стандарт, Міттіланд і Панатінайкос. І остання група L, Рубін, Ліон, Бран і Лехія. Гданськ. Ось такий от груповий турнір Ліги Європи. Тепер подивимось, що у нас в Лізі Чемпіонів. Група A, Баварія, ЦСКА, Москва, Спортінг, Рапід. Боруся Дортмунд в групі Б перемогла. Далі Тоттенгем, Марсель, Базель. Група С, Рома, Зеніт, Ньюкасл, Копенгаген. Група Д, Реал, Інтер, Бордо, Андерлехт. Група І, Манчестер Юнайтед, Валенсія, Зальцбург, Фенербахче. Група Ф, Челсі, Фейенорд, Шальке, Бурсаспор. Група Г, Барселона, Наполі, Брюгге, Гамбург. І остання група H, ПСЖ, Атлетіко, Мадрид, Спартак, Москва і Селтік. Селтік взагалі з нулями покидає цьогорічну Лігу Чемпіонів. І плей-офф в Лізі Європи ми подивимося іншим чином, і хто нам попався, а в Лізі Європи наступні пари 1-8 фінали. Манчестер Юнайтед, Наполі,
Боруссія Дортмунд, Валенсія, Баварія, Атлетіко Мадрид, Реал, Фейєнорд, Рома, Тоттенгем, Барселона, Інтер, ПСЖ, Зеніт і Челсі, ЦСКА. І давайте подивимось, які пари очікують їх, хто буде грати проти нас весною. Отже, де Ліга Європи? Так, 1/16 фіналу. Аякс, Манчестер Сіті, Бордо, Байер, Брюге, Евертон, Дербі Каунті, Шальке, Краснодар, Монако, Сіон, Атлетік, Більбао, Лестер, Севілья, Ліон, Спортінг, ПАОК, Мілан і Зальцбург. Нам попався Зальцбург, Ювентус. Непогана команда. Сподіваюся, що до того моменту наш футболіст третю травму не отримає в цьому сезоні. Далі Ріо Аве, Хофенхайм, Спартак, Порту, Стандарт Лієж, Ньюкасл, Удінезе, Марсель, Штутгарт, Сент-Етьєн, Вільяреал, Рубін, Казань. Ну і далі вже матчі відповіді. Ось такі пари плей-оффу на весну. І ми будемо грати, зараз подивимось, коли 15 і 22 лютого пройдуть поєдинки 1/16 Ліги Європи. Головне, щоб до того моменту ми вже були в формі. Ну і в чемпіонаті. В чемпіонаті 5-та позиція, 29 очок, відстаємо на 6 балів від Наполі і рухаємось далі. У нас поєдинок проти Кальярі, закінчується календарний рік. Ну і сподіваємось, що в цьому хоч матчі не буде знову нічиєї з суперниками по серіа, але ми вже пропускаємо. Ми вже пропускаємо. Суела, гравець Кальярі, з пенальті забуває на 17-й хвилині і рахунок 0-1. Меола вийшов, забив на 52-й, рахунок став 1-1 і ще гол треба. Ну давайте, забити гол, щоб ми не дуже відстали від лідерів, інакше нас догнати буде надскладно. Не почули мене партнери і знову найпопулярніший рахунок останніх поєдинків в чемпіонаті – це 1-1. Чергова втрата. І все. Це останній був поєдинок в році. Наступний буде аж з Наполі 6 січня, тобто вже в новому році. І давайте подивимося, яка ситуація у нас наприкінці року. Ювентус – 6 позиція. На 8 очок ми вже від Наполі відстаємо. Ось так от. Ось так от. Після 17 турів, але ще не зіграно. Два тури, тобто перше коло ще не закінчилось. Ще два тури до закінчення першого кола, воно вже закінчиться в січні. І відразу перейде в друге. Бомбардири. Кращі бомбардири, аж 4 людини, як бачимо, Лестіен із Дженуа, Дестро, Гебіадіні і В'єто. По 9 м'ячів у всіх футболістів, вони на таку невеличку незимову перерву йдуть всі поряд, ці чотири гравці, і стають поки що кращими на оцю невеличку перерву на Новий рік, кращими бомбардирами. Питають, бачу в коментарях, зустрічаються знову такі питання, з якого міста і так далі. Всі ці питання популярні, ви відповіді на ці популярні питання ви зможете знайти в спільноті каналу Denit3D у ВК. Тому заходьте, підписуйтесь, і створений там спеціальний розділ в обговореннях, який так і називається «Відповіді на популярні питання». Тому відвідайте спільноту, підпишіться, і всі відповіді ви отримаєте там на всі свої подібні запитання. Ну а ми продовжуємо. Давайте подивимося, скільки нам залишилось. 6 тижнів. 6 тижнів потенційно, значить, ми будемо грати. Ну, давайте докрутимо до нового року, а потім будемо визначатись, з ким ми потенційно можемо зіграти. Отже, новий рік у нас 2024, і давайте подивимося, що у нас тут. 4 тижні залишається, і це, мабуть, ми з Ромою таки пропустимо матч. Ось ці 4 тижні, можливо, до матчу Дженуа нас лікарі нашого гравця поставлять на ноги. Ми, бачите, пропускаємо і Кубок Італії. Ех, як же шкода. Ну що ж,
Але продовжуємо. Продовжуємо вірити в свою команду і в швидке видужання нашого футболіста. Один з найважливіших поєдинків сезону нас очікує. 18-й тур, це ще перше коло, як я вже зазначав. І ми відстаємо від Наполі на 8 очок. І тому, звичайно, перемога над неаполітанцями нас наблизить до цієї команди. На це будемо сподіватись. Граємо з лідером серії А. Далі в складі Дехея також в основі, але Варгас. Варгас забиває м'яч, хоча ви подивіться, відразу на тій же хвилині, якось дивно, на 22-й Рекік, наш центральний захисник, рахунок зрівняв. Молодець Рекік. Очікуємо ще голу. У виконанні нашої команди 71-ша хвилина Ляйснер. Дотримайтесь, будь ласка. Кавера хоч і отримує на 88-й червону картку, але ми таки перемагаємо. Перемагаємо на виїзді у лідера серії А. Прекрасна новина. Звичайно, вона допоможе нашому футболісту швидше видужати. Ми перемогли у лідера італійської першості. Дуже приємний результат. Каверо буде пропускати наступний поєдинок. І бачимо, що Ляйснер також. На жаль, це основні гравці. І відразу подивимось в таблицю. Ми піднімаємося на четверту сходинку. І тепер ми вже відстаємо від Роми на 6 очок, бо Рома випередила Наполі. І тепер Рома стала лідером серії А. Залишається один тур до закінчення першого кола. І добре, що ми трошки підтягнулись до лідерів. Дуже приємна звістка. Крутимо далі. Кубковий поєдинок проти Болоні. Звичайно, ми досі перебуваємо поза полем, але залишається три тижні. Хоч би до матчу з Дженою відновитись. І у нас 1/8 фіналу Кубка Італії. Давайте подивимося, скільки тут поєдинків. В 1/8 поки що два. Поки що один поєдинок, це вже з чвертьфіналу. Починається, мабуть, а може і з півфіналу. Так, з півфіналу 2, а в 1/8 один поєдинок. Тому треба, щоб наші партнери перемогли і залишили нам шанси на виграш і цього також престижного в Італії турніру. Делів молодець, Станіслав на першій хвилині відразу відкриває рахунок. 1-0 ми повели в кубковому матчі. Приємна новина. І зараз головне, як зіграє наш захист. Бачимо, що не основний склад грає. Скондрас, Манфрін, це все резервні захисники. Але тим часом Делів робить дубль. Його підтримує Пусіно. Ферфеліс трохи скорочує розрив, але це перемога. Так, це перемога. 4-1, ще й Квадво Самоа. Останній цвях в домовину Болоні забуває в рамках Кубка Італії. І ми з впевненою перемогою, з певним рахунком 4-1 проходимо до чвертьфіналу італійського кубка. Прекрасна новина, вона дуже нам допомагає. Ось ці от позитивні емоції, звичайно, йдуть лише на користь українців в своєму відновленні. Каверо повертається, те саме робить і Ляйснер після дискваліфікації. Далі поєдинок з Дженою, але подивимося на календар. Календар, ви подивіться, так, скільки поєдинків у нас з Дженою. За найближчі два тижні у нас буде три матчі. Матч останнього тура першого кола, 19-го туру. Далі поєдинок чвертьфіналу в рамках Кубка країни. І знову в рамках чемпіонату, але вже в другому колі. Тож подивимось, на який матч з Дженою ми встигнемо вже вийти. Було б добре, щоб на кубковий. На кубковий, щоб могли допомагати своїй команді. Ну а поки що граємо в рамках чемпіонату. Перший з трьох поєдинків за найближчі два тижні. Приймаємо на своєму полі. І бачимо так. Рекік, Хика, Ляйснер. Основні гравці у нас в захисті. Дехе на воротах. І треба забувати.
Вже другий тайм, на жаль, пропускаємо. Натомість пропускаємо на 59-й, Фішер забив, і невже ми програємо? Невже ми програємо? На жаль, так. На жаль, так, ми поступаємось 0-1. В першому поєдинку з Дженуа. Як же шкода, як же шкода. Ех, втрачаємо багато очок, у нас уже 7-ма позиція, 33, але все-таки ми відстаємо на 6 очок. Отже, не катастрофічне є відставання, лідери також свої поєдинки зіграли невдало, і розрив, ви бачите, так, від першого до 7-го місця розрив лише в 6 очок. Це підсумки, як бачите, першого кола, 19 турів зіграно, і вже з Києва починається коло друге. Що у нас там залишилось? 2 тижні залишилось. Можемо не встигнути відновитись до кубкового поєдинку з Дженуа в чвертьфіналі італійського кубка. На жаль. Побачимо, побачимо. Можливо, і встигнемо. Мантека забиває м'яч на 10-й хвилині проти Києва. Бачимо, що Імрес ушкоджений, і ось зараз його лише міняють. Мантека молодець, дубль на його рахунку, і це значні шанси на перемогу, на здобуття 3 балів. І молодець також Меола на 70-й хвилині приносить нам впевнену перемогу з рахунком 3-0. І 3 очки до нашої скарбнички в 20-му турі італійської першості. Що там Імрес? Дивіться, знову травма у нашої команди. Ворнер, Імерс, перелом ребра, на 6 тижнів цей гравець вилітає. Побачимо, чи піднімаємось ми. Так, 5-та позиція, але не всі команди, як бачите, ще зіграли свої матчі. Отже, крутимо до поєдинку з Ромою. Так, нам пишуть, головний фізіотерапевт повідомляє, що ми вже майже готові до гри. Давайте зачитаємо. Ваше видушування пішло по плану, і ви, здається, вже готові повернутися в стрій. Медична команда проведе останній огляд, і, можливо, вже сьогодні ви зможете повернутися до команди. Пише фізіотерапевт, але, як бачите, з Ромою ми пропускаємо поєдинок. От, можливо, все-таки до чвертьфіналу, на чвертьфінальний поєдинок ми вийдемо. Було б дуже добре. Хоча, як бачите, пишуть, що 12 днів ще потрібен час на відновлення. І запас сил також у нас не 100%. Граємо з Ромою в Римі на виїзді. Дуже важливий поєдинок. Рома в лідерах серії А. Наполі ми перемагали вже одного з лідерів чемпіонату. І треба перемогти і Рому. Молодець, Кінслі Коман, 19-та хвилина, 1-0 на виїзді. На стадіо Олімпіко треба не пропустити. Йдуть заміни. Другий тайм. На жаль, Аріаудо зрівнює рахунок. І найулюбленіший для нас 1-1. На жаль, не змогли ми дотиснути римську Рому. Зараз подивимося, що там в серії А. Так, в серії А. Рома залишається на першій сходниці, а ми продовжуємо поступатися 6 очками римському клубу. Так, справді, бачу, що питають з приводу переходу, але ви бачите, вже скільки пройшло трансферного вікна, а нам навіть пропозицій жодних немає, тому ми самі не можемо переходити без пропозицій. Дивимося, хто потрапив в чвертьфінал Кубка Італії. Ось тут. Ви бачите, нижчолігова команда пробилась до чвертьфіналу. Авеліно буде грати проти Торіно. Інтер, Кальярі, Дженуа, Ювентус, Наполі, Фіорентина. Такі чвертьфінальні пари. І ми зараз побачимо нарешті, чи випустить. І чи готовий буде наш гравець грати. Ні, на жаль, ні. На жаль, не готовий, тому і цей поєдинок ми будемо дивитись в текстовій трансляції, а вже скоро, як бачите,
відновлюється Ліга Європи. Ось так от швидко проходять ці три місяці без нашої участі. В чвертьфіналі у нас також один поєдинок, тому дуже важливо зараз перемогти у суперника на виїзді. Розпочався поєдинок відразу з жовтої картки для Квадуа Самоа. Берардіє з пенальті забиває м'яч, але тут же Томе зрівнює рахунок і 1-1. Але це кубок, тут не може бути нічиї, тому хтось переможе, хтось програє. Головне, щоб це була наша команда. Кампені забиває м'яч і ми проходимо до півфіналу. На 84-й хвилині Кампені наш плеймейкер, який поки що не виправдовує за нашої участі всіх своїх якостей, але він приносить важливу перемогу 2-1 і проводить нашу команду до півфіналу італійського кубка. Сподіваюсь, що вже в півфіналі ми зможемо зіграти. Там буде два поєдинки вдома і на виїзді. І ви бачите, Сампдорія-Ювентус матч переноситься з 25 лютого на 24 лютого 2024 року. Скільки днів там ще нам залишилось? 7 днів. Ну, хоч один поєдинок з Дженуа ми зіграємо. Ні, на жаль, ні. Отже, наш вихід прогнозується, можливо, сюди. Можливо, сюди. На останній день січня, де ми будемо грати проти Туріна, проти свого принципового суперника в дербі. Подивимось, наскільки зможуть лікарі відновити нас хоча б до поєдинку півфіналу Кубка Італії. Першого поєдинку півфіналу. Знову Дженуа. У нас знову на виїзді граємо. Давід Дехеа на воротах. Делів на заміні. І ось, бачите, так, а само і Фішер свої м'ячі в першому таймі забили. 1-1. Але треба забувати ще. Треба забувати ще і перемагати. Дуже багато і так ми вже втратили. Але знову 1-1. Знову 1-1. Глядачі тим часом питають, скільки триватиме стрім. Ну, ще три поєдинки у нас залишається. Ми собі поставили за мету в кожному стрімі грати по 5 матчів. Ми вже зіграли 2. Ну, майже 2. Не дограли другий матч внаслідок травми. Але у нас ще залишається 3 поєдинки. Тому ще 3 матчі плануємо зіграти. Маю надію, що вже найближчим часом наш гравець вийде на поле. Ну і, звичайно, дякую глядачам, ті, які дивляться уважно відео на каналі Дені 3D і їм подобається наш коментаторський стиль. Дивіться, знову травма нашої команди. Андреа Пусіно щось пошкодив собі зв'язки і вилетів на 2 місяці. Ну, якесь нещастя для Ювентуса в цьому сезоні. І у нас залишається 4 дні. Ну, давайте, лікарі, поставте на ноги нашого футболіста хоч до матчу півфіналу. Ну, ні. Ні. На жаль, ні. Пропускаємо і цей поєдинок. Бачите, один день. Один день залишається. 100% сил, але лікарі не спромоглися нас підготувати до цього матчу, тому і зараз ми і перший поєдинок півфіналу Кубка Італії в принциповому дербі міста Турін на виїзді будемо також дивитись в текстовому режимі. Треба забивати гол. На виїзді гол дуже важливий. Делів. Молодець Станіслав. 39-та хвилина, 1-0 на нашу користь. І треба так і дотримати. Якщо виграємо 1-0, буде гарний гандикап на виїзний матч. Молодець Кінгслі Коман. Дубль для нашої команди, але різні гравці, звичайно, забувають. Делів і Коман приносять нам перемогу на виїзді 2-0. І ми можемо з впевненістю дивитись на другий матч, матч відповіді півфіналу. Дивіться, знову невеличке ушкодження. Джованні Марілунго на 3 дні травмувався. Дедлайн 10 годин. Пропозиції нам продовжує не надходити, тому
Хоча, як бачите, ми перебуваємо в трансферному листі команди Ювентус, а пропозицій у нас немає. Тому крутимо, крутимо далі. Хоча і переходити вже не хочеться. Насправді, ми виходимо в таку стадію зараз сезону, де боремось за всі трофеї. Можливо, лише Серія А трохи нам важче буде боротись за чемпіонські нагороди, а в інших двох турнірах, в Кубку Італії і в Лізі Європи, у нас всі шанси є на трофеї. 5 годин залишається тим часом. І пропозиція трансферу. Цікаво, від кого? Від Борусі Дортмунд. Так, це було б дуже добре, але я переконаний, що у Борусі знову 41 гравець, а ви знаєте, хто слідкує постійно за стрімами, то вже бачив, що було, коли ми погоджувались перейти в команду, в якій по зав'язку забита кількість футболістів. Давайте подивимось, в Лізі чемпіонів мало бути Борусія, так, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41. Прекрасно. Якщо ми перейдемо в Борусію, то кар'єра зависна. Ми вже це бачили. Тому повторювати і ризикувати не будемо. Тому Борусію ми, на жаль, вже вкотре відмовляємо. Ну, для цього треба продавати своїх гравців, які не використовуються в складі, і тоді ми змогли перейти. А так, на жаль, ні. Крутимо далі. 3 години залишається. І чергова пропозиція. Чергова пропозиція від Арсеналу. Ну, відразу можу вам сказати, що Арсеналу немає в Лізі Європи і в Лізі Чемпіонів. Зараз ще раз це перевіримо, а знову ризикувати ми не будемо, тому що ми не бачимо, скільки у них футболістів. Якщо у них 41, ще дуже ймовірно, тому що у більшості топ-клубів чомусь в 10-му сезоні, як вони і в 9-му також було, не можуть продати свій непотріб і тим самим звільнити для нас місце. Дивимось. Арсенал немає в Лізі Чемпіонів. І Арсеналу також немає і в Лізі Європи. Тому, на жаль, прийдеться і Арсеналу також відмовити. Бо знову-таки великий, 99% ризик того, що кар'єра знову зависне. Тому ризикувати ми не будемо. І залишається у нас 2 години. І подивимось, чи когось продали або придбали в нашу команду. А зараз подивимось. Дженуа, Києво, Інтер і ось Ювентус. Ми ще й Леалі продали. Ну, звичайно, у нас є Дехея, але чомусь Алегрі Дехея дуже рідко випускає. І купили якогось Тіптона. Давайте подивимось, що це за Тіптон. Що це за гравець. Так, шукаємо, що це за такий Тіптон. Яка у нього позиція, як він грає. А щось я не встиг побачити. Де цей гравець? Давайте ще раз. Ось він, Серджо Тіптон, 24 роки, 76 грає. Ну, такий собі гравець. Хоча, дивіться, збалансований. Збалансований півзахисник. Непоганий пас. Гарне бачення поля. Ну що ж, ми ще одного плеймейкера купили, схоже. Якщо не справляється один плеймейкер гарний, то на допомогу йому приходить акробат. Але за пунктами також близький до плеймейкера. Побачимо, як буде грати цей футболіст. Тим часом у нас скільки? 35 гравців в команді. І зараз подивимося, чи не куплять когось в останню годину. Трансферне вікно зачинено, нам знову оновили, будуть оновлювати цілі, і в усіх лігах в дедлайн було витрачено 65,5 доларів. Звичайно, мільйонів, 65,5 мільйонів доларів, це зрозуміло.
Гравець місяця Фернандо з Лаціо. І подивимось, що у нас там зі складом. Так, 35 гравців так і залишилось. У нас 100% сил. І чи вийдемо ми в другому поєдинку з Наполі? Це вже матч другого кола буде з неаполітанцями. І дивимось. Оновлюють нам цілі на найближчі 4 матчі. 8,7 оцінка. 2 м'ячі мінімум забити треба. І 29 співвідношення голів до ударів. І очікуємо. Так, нарешті, після 3-місячної перерви ми будемо грати. Ми відчуємо, що таке футбол, нарешті. Але відразу нас кидають в бій. Будемо грати проти одного з лідерів серії А. Отже, станом після того, як наш гравець вийшов з лазарету, у нас 6-та позиція після 22 турів, плюс 16 забитих м'ячів і 38 очок. Ми на 8 балів аж відстаємо від лідера римської Роми. Ну, не катастрофічно, але дуже важко буде нас догнати, тому потрібні неймовірні старання і зусилля, щоб цей гандикап відквитати. Отже, граємо з Наполі. Також у нас ще, якщо випустять, буде з Кальярі. І останній поєдинок, якщо в цих всіх матчах будемо грати, останній поєдинок на сьогодні планується перший матч в 1-16 Ліги Європи проти Зальцбурга. Ну що ж, поїхали. Давненько не грали, вже засиділись. Будемо грати на своєму полі. Чи буде такий контраст? Важко сказати. Давайте собі оберемо от зелену форму. А от таку Наполі. Отак точно має бути контраст. Гарна погода, дощу немає. Отже, ми нарешті готові грати. І як бачите, в складі у нас обидва плеймейкери, новачки цього сезону, Кампені і Тіптон. Поїхали. Знову відповідальний матч. Знову перший після вже другої травми для нашого футболіста цього сезону. І хоч би він рухався більш-менш, щоб хоч якось допомагати команді перемагати. Наполі. Друга позиція, 44 бали. На 6 балів відстаємо від неаполітанців. І 6-та позиція у нашої команди. Зараз побачимо склад. І свій ще раз подивимось. І суперника нам також покажуть. Побачимо. Хто ж нам сьогодні протистоятиме і хто заважатиме забивати нам голи в ворота Наполі. Отже, склади на ваших екранах. Перший склад нашої команди. Давід Дехе в старті. Ляйснер, Хейка, Рікі, Капу, Тіптон, Кампені, Берарді, Асамоа і з нами на вістрі Делі. Отже, всі найсильніші. Подивимося, як буде грати Тіптон. Це для нього дебютний поєдинок. Напевно, дебютний. Можливо, він раніше прийшов, ніж в дедлайн. Тому, може, і не дебютний. Але головне, що за нашої участі він грає вперше. А у Наполі тактика 4-2-3-1. Бачимо там Дріс Мертенс. Ось, до речі, він на ваших екранах. Дріс Мертенс, 36 років. Але я думаю, що вік такому футболісту не завадить гарно грати у футбол. Ну, а ми повинні своє завдання виконувати. Це забиті м'ячі. Сподіваємось тепер на ще кращі передачі від наших обох плеймейкерів. Від Кампені, який поки що не повністю виправдовує наші сподівання. І від новачка Тіптона. Ну що ж, поїхали. Дуже уважно потрібно зараз зіграти. І відразу віддамо на новачків. Хоча ні, це Капу. В пас, Хейка. Кампені. Берарді. Кампені. Непогано з м'ячем. І Делів не віддає нам передачі. Хоча гарну позицію обирали для того, щоб відкритись. Запропонували себе, але Делі все-таки не плеймейкер, пас він не зміг таким розрізним
пасом не зміг захист обійти. Хамшик, Марек Хамшик також в складі, і Варгас в складі. Що це знов за лаги? Ну, цей сезон по-особливому відрізняється в нашій кар'єрі. Тут у нас все є. І суцільні поперечки, стійки, невезіння, травми і навіть лаги в офлайн-кар'єрі, чого взагалі важко було собі уявити. Але EA старається для нас і робить все можливе, щоб наша гра ставала більш різноманітною. Кутовий виконує гравці Наполі. Ми на підступах. Небезпечно! Давід Дехе. Молодець. Іспанець. М'яч забрав. Так, і зараз дуже уважно треба діяти. Передача нам на фланг. Тіп Туон. І лаг. Подивіться, який лаг. Що це? Немов навмисно лагає. Ну, такого взагалі не було в жодному сезоні. Що відбувається в цьому сезоні? Ну, це я не можу цього пояснити, бо це, мабуть, не пояснюється. Ну, ви бачите, так? Важкий наш гравець. Спробуємо зараз відкритися. Гарна передача від Кампені. Удар. Марек Хамшик. І спробуємо попресингувати суперника, але він втікає. Такі. І будемо очікувати на початок, на новий початок нашої атаки. На жаль, не вдалося нам пробити вдало. Будемо сподіватись на ще моменти. Непогано нам Тіптон там пас віддавав на фланзі кількома моментами раніше. І от побільше пасів би таких. Ось Кампені нас побачив. Зараз спробуємо знову відшукати цього гравця. Ні, Тіптон. Квадуа Самоа. І ось могла би бути передача. Делів далеко. Далеко Делів пішов. Хотів я зіграти з ним в стіночку. Але, на жаль, він уже побіг вперед. І, відповідно, м'яч прийшовся в ноги супернику. Хика, рекік. Обережно. Берарді. Зіграємо з Тіпто. Ні, це Капун. Що ж я плутаю? Якось не по позиції часом грають. Ось зараз Тіптон. Перевід на правий фланг. Берарді. І в стіночку. В стіночку треба зіграти. Делів не спи. На жаль, знову перехоплення. Так, звичайно, Делів це не плеймейкер. Так що там би опинився Тіптон або Кампені. Я вже бачу, що Тіптон міг би віддати нам би цю передачу, але там Делів, на жаль. У нього з пасом не все так добре, як у двох гравців середньої лінії нашої команди. Зіграємо в пас. Тіптон. Ух, непогано, здавалось би, обходить суперника, але все-таки втратив м'яч. Небезпечно, треба пресингувати Варгаса. Удар, Давід Дехе, вибити м'яч. Прямо в Давіда Дехе, молодець. Захисник, добре, що не собі в ворота. Як же часто погано грає наш захист, навіть вибити м'яч не можуть без пригод. Марек Хамшик буде виконувати цей корнер. Ми, як завжди, опинимося поблизу штрафного майданчика, щоб підхопити, але Давид Дехе молодець. Давид Дехе молодець. Так, Делєв. Прекрасна передача. От зараз треба зіграти в пас. Тіптон. Ех, віддав би нам передачу. Є пас. Пробивати треба. Воу! Класний удар. Після травми наш футболіст, після вже другої в цьому сезоні. І ви бачите, в якому стані, в якій формі перебуває українець. Удар навіть в кутовий прапорець не влучили, а просто за бокову лінію. Перший тайм тим часом закінчується. Дріс Мертенс, передача на Келло правим флангом. Переважно полюбляють, я бачу, в цьому таймі атакувати гравці Наполі. Ляйснер, перехоплення, і на цьому перший тайм закінчується. Що ж, трошки відпочинемо, зберемось силами і з новим запалом на тайм другий вийдемо.
Повертаємося на поле. Начебто все в порядку у нас з запасом сил, але у нас не в порядку з ударом. Поки що, тому треба виправлятись. Знову правим флангом атакують неаполітанці. Даніло. Як легко проходить. Марек Хамшик скидає головою. Добре, що повз ворота. І Домініко Берарді виносить м'яч за бокову лінію. Давайте підтягнемось ближче до штрафного майданчика. Можливо, вдасться підхопити м'яч небезпечно. Молодець Давід Дехея. Рятує нас від пропущеного голу. Який же небезпечний був удар. Знову підтягнемось поблизу штрафного майданчика, щоб бути на підхопленні в разі чого. І от зараз треба, щоб Давід Дехея якнайшвидше вибив. Так, прекрасно, Давід Дехея. І йдемо вперед. Передача один на один. Спокійно, забувати. Стійка! Як же так? Ну як же так? Делів, спокійно. Подача головою. Не виграємо, Капу віддає нам пас, який же був момент. Ми могли собі асист заробити. Спробуємо на віражі зараз обійти суперника. Вірватись у штрафний майданчик. Удар! Гол! 1-0! Трошки повезло нам, пощастило, що під голкіпером рикошетом пройшов м'яч. Але подивіться, як же важко. Я вам скажу, дуже важко рухався наш футболіст. Ми... Поки біг наш гравець, я вже встиг 10 разів подивитись, де там голкіпер. Дуже важко пробігав, але головне, що ми забиваємо м'яч знову в першому поєдинку після травми. Після другої травми вже цього сезону. 1-0. Виходимо вперед. Прекрасний м'яч. Третій в серії А, і ви можете тільки собі уявити, з якими перешкодами, от той, хто зараз лише долучився до стріму, з якими неймовірними перешкодами зіткнувся українець цього сезону, але цілеспрямовано, і головне, що з успіхом ми в кожному з матчів долаємо ці неприємні фактори, ці неприємні емоції, і ось знову забуваємо після травми в першому ж поєдинку. І головне, в якому матчі ми це робимо? В матчі з Наполі, з командою, яка йде в лідируючій групі серії А. Головне тепер не пропустити, небезпечно вибити! Поперечка Давід Дехея! Вибити! Паніка в захисті нашої команди. Неймовірна паніка, добре, що повз ворота проходить м'яч. І заміна, ох, який же напружений поєдинок. Хто там вийшов? Меола, так? Меола виходить замість втомленого Делєва, який в стійку влучив після того, як ми його вивели сам на сам. І ми продовжуємо йти в атаку. Дуже великий пресинг від гравців Наполі, Кампені, Капу. Ох, як небезпечно, добре, що не втратив м'яч наш партнер Каталді. І передачу потрібно дати на хід. Не розуміє нас Квадуа Самоа, не розуміє перехоплення. Прекрасно грає як опорник вже наш футболіст. Зіграємо з Квадуа Самоа. І тут передачу запам'ятало знову, знову запам'ятовує команди, тому що просимо постійно ми передачу, а партнери нам і так начебто віддають, і тому ніяк не можна відмінити. Омар Ель-Кадурі виходить замість Марека Хамшика. Заміна у Наполі, а ми трохи переведемо подих. Дуже велика напруга і важкий в наш футболіст. Спритність втратив. Після другої травми треба знову набирати форму. Робота з м'ячем у нас, незважаючи на скіл, важкувато, дуже важкувато відчувається управління наш футболіст. Але нічого, один гол ми вже забили. Тепер головне не пропустити. Квадуа Самоа. Оп, зіграли в пас. Капу, віддай передачу.
Відкривайся, ну чому наші партнери нам не допомагають? Дивіться, ну ніхто нам не допомагає. Самі біжимо. Фінт, удар, гол, 2-0! З рикошетом, але ми забиваємо дубль в цьому матчі. Невже? Так, все, зараховую. Чомусь я на мить подумав, що не зарахував, але все нормально. Хілчопом обходимо суперника, пробиваємо в дальній кут. І тут, як тут, захисник блокує тілом наш удар і робиться дуже вдало. Робиться дуже вдало. 2-0, і це заявка на перемогу в цьому поєдинку. Як же важко дається цей сезон українцю, але він в кожному матчі доводить, що він є найкращим гравцем Ювентуса. Четвертий м'яч в серії А. 2-0. 81 хвилина. Супер. Супер. Дубль на рахунку. І тепер головне не травмуватися. Тепер головне, щоб наш футболіст не травмувався. Тому будемо економити сили, не вступати в стики. Спробуємо зіграти на чистих м'ячах, якщо буде така нагода. Ну а дивіться, як побігли вперед гравці Наполі. Звичайно, вони вже горять в два м'ячі. Нашим захисникам на чолі з прекрасним іспанцем Давідом Дехе треба витримати і не пропустити. Показую ще раз гол. Ну, звичайно, важко було на голкіпера Наполі і такий неймовірний рикошет не відбити. 5 хвилин залишається. Квадво само втомився, і замість нього виходить Кінгслі Коман. І подача з кутового. І виходимо в контрвипад. В контрвипад, партнери, допомагайте. Допомагайте, партнери. Передача, Меола. Передача на вихід. Треба пробувати. В дальній кут. На жаль, Рафаель. Ай-яй-яй, близькі ми були до хитрику. Близькі були. Але відбив цього разу голкіпер Наполі. Класна передача від Кінгслі Комана. І ще раз потрібно. Ох, як бореться, як же складно. Дуже легко Кулібалі забирає. Добре, що все в порядку. Головне, щоб не отримав травму. Нічого страшного, що забирає м'яч. Головне, що після падіння не з'явився плюсик над головою українця. Це нам зараз важливіше, насправді, ніж гол у ворота Наполі третій. Знову розіграємо. Непогано, непогано. Кінгслі Коман навіс. Забивати треба третій. Меола повз ворота. Розриваємо вже Наполі. Ось така б гра в кожному матчі, і ми б могли претендувати на чемпіонство в серії А. Закінчується поєдинок. Дякуємо Давіду Дехе. Кілька разів він неймовірно врятував наші ворота від 100% голів. Дені Джуніор. Дубль на рахунку, хоча міг би бути хитрик, але добре, що не травмувались. І давайте ще раз і ще раз насолодимось цими приємними моментами. Дубль у виконанні українця. Ох, який же матч був, який же складний матч. Як ніколи видається цей завершальний сезон нашої кар'єри в FIFA 15. Який же він складний. Але ми долаємо перешкоди і тягнемо свою команду до найвищих цілей, до виконання найвищих цілей. Ось той момент, де ми вивели Делєва сам на сам, але він влучив в стійко. Ну і незадовго після цього ми забили перший м'яч у ворота неаполітанців. В дальній кут під голкіпером трошки пощастило, але нашому гравцю вже стільки не щастило в цьому сезоні, що це дуже і дуже маленька компенсація. Ну а ось і дубль у виконанні Дені Джуніора. Був, звичайно, ви бачите, так, як пробував українець в дальній кут, але як же склався Рафаель. Гарний голкіпер, як бачимо, з такою реакцією зреагував на наш постріл. 2-0, підсумковий рахунок, 3 очки до нашої скарбниці і лише, дивіться, лише 7-4. Пам'ятаєте, тоді важливий м'яч забили наприкінці, після першої травми, ще восени, ще далекої осені. І нам там поставили 9-5, а тут ми розривали захист суперника, особливо в другому таймі, це в першу чергу в другому таймі, і нам ставлять за дубль лише 7-4.
Ну, ось такі несправедливі у нас експерти, які оцінюють дії нашого футболіста в матчах. І ми набираємо чергові 3 бали. Давайте подивимось, яка у нас позиція. Отже, четверта сходинка. Після 23 турів 41 бал, і на 8 очок ми відстаємо від Роми. Рома достатньо сильно вперед уже вирвалась, ви бачите, так? Наполі йде на другому місці, лише 3 бали відставання, а ось Рома вже так відірвалась трохи. Подивимось, що там в бомбардирському заліку. Поки що Лусіяно Віє, тобто Дженуа, 12 м'ячів. І краще бомбардиром є. У нас недостатньо м'ячів, щоб ми навіть були в першій 25-ці бомбардирів серії А. Так, дивимось далі. Що у нас там наступний поєдинок? Це четвертий в цій серії буде проти Кальярі. Має бути. Зараз подивимось. Так, проти Кальярі граємо на виїзді. І що у нас там з запасом сил? 100%, отже, ми повністю готові до цього поєдинку. Сподіваюсь, що цього разу наш футболіст буде легшим, адже ми на гарному рівні, на суперовому рівні провели попередній матч. 9-й ран в команді і перший серед форвардів. На жаль, середня оцінка 6,4. Ну, це все внаслідок оцих експертів, які несправедливо, доволі часто несправедливо занижають бали нашій команді. Так, давайте оберемо знову, мабуть, зелену форму. А Катані залишимось таку. Кальярі, звичайно, Кальярі. Граємо на виїзді. Більшість наших партнерів всі на піднесенні. І погода також не дощова, тому треба боротися з цими наслідками травми і відновлювати свою оптимальну форму. Черговий тур серії А. Граємо на виїзді проти Кальярі. На 12-й позиції ця команда. 32 очки. У нас четверте місце. Все це після 23 турів. 24-й тур. І ми продовжуємо гнатись за лідерами. А для цього треба перемагати в кожному поєдинку. Але можу вам сказати, що маючи досвід уже гри, маючи досвід, наш футболіст знає, що цей поєдинок може виявитись складнішим за матч з Наполі. Бо, як ви знаєте, і це вже неодноразово ми всі бачили з вами, як команди з середини турнірної таблиці і з зони виліту створюють нам більше проблем, аніж лідери. Тому дуже складний матч очікується і сьогодні. 4-3-3. І Барбо, Дон Са в складі у нашого суперника. І зараз подивимося, хто ж у нас вийшов в старті. Давід Дехея, звичайно, незмінний голкіпер нарешті став. І ви, звичайно, також побачили склад нашої команди. Ну, насправді, пишуть глядачі деякі, що нам, виявляється, занижають рейтинг, бо у нас багато втрат м'яча. Але в футболі результат, щоб ви знали, визначається не втратами м'яча, а забитими голами, особливо для форварда. Тому якщо людина забиває дубль і тим самим приносить команді перемогу, то навіть якщо цих втрат м'яча буде 150, але гравець витягує для команди перемогу і 3 очки, то про які втрати м'яча взагалі мова йде? Тут треба оцінювати вищим балом, бо матч витягнутий фактично одним гравцем. Тому оцінка, я вважаю, несправедлива була в попередньому поєдинку нашому футболісту. А ми продовжуємо виходити на ударні позиції. Блокування. Арбітр. Ні, арбітр вважає, що ми порушили правила. Хоча прокидали вже м'яч собі в центр штрафного майданчика. Суперник нас заблокував. Але чомусь арбітр присудив штрафний удар в нашу сторону. Ну нічого, будемо боротись, продовжувати боротись із арбітром. Що ж нам ще залишається? В атаці гравці Кальярі лівим флангом.
Іде атака, небезпечно. Удар головою. Донса пробивав. Добре, що повз ворота. Давайте ще раз подивимось, чомусь захист проспав відкривання Донса. Він виграв позицію і головою пробиваючи. Як завжди, наш захист останніми сезонами грає дуже неуважно вирішальний момент, коли треба закрити суперника, а не давати йому простір. Небезпечно. І от зараз би передачу. Непоганий пас. Що там з прийомом? Ні. Дуже поганий прийом. Ось продовжується та важкість, про яку я казав в матчі попередньому. Ви бачите, відкинув м'яч і дуже сильно занесло нашого футболіста. Дуже сильно. Таке враження, що немов корма виросла в 2-3 рази. Важкий на ногах наш гравець. Тому заносить. При різких рухах заносить. Треба на це також зважати. Знову в атаці гравці Калєрі. Пресинг від нашої команди. Але справляються з цим пресингом гравці команди суперниці. Педро. Сава. Комбінують на лівому фланзі. І що буде? Подача. Вибивати м'яч. Вибити капу. Молодець. Вверху дуель виграємо. Делєв. Віддати передачу. Делєв. Спокійно. Ех, важко нам буде. Нічого, втрата м'яча, але є можливість для атаки. Бачите, який важкий наш гравець. Зараз треба виходити і пробивати в дальній кут. Удар! Стійка! Пробивати порожні ворота! Куди ти б'єш? Капу, куди ти б'єш? Ну як так можна пробивати? З льоту пробивав, звичайно, капу. Гравець лінії, середньої лінії, але ж ну як? Як можна було так пробивати? Втрачаємо гарний момент. На жаль, стійка щастить Калєрі. Знову оббиваємо каркас воріт суперника. Ех, дуже шкода. Півгодини тим часом зіграли. І з Делєвом непогано ми розіграли цю комбінацію. Таку двохідівочку. Шкода, що лише стійка. Будемо економити сили, щоб в другому таймі також більш свіжим був наш гравець, а не втомленим. І буде вільний удар. Так, буде вільний удар. Давайте подивимося ще раз цей епізод. Дивіться, який класний удар. Сильний, точний в дальній кут, але настільки точний, що аж оббив стійку воріт голкіпера Калєрі. На жаль, рекік. Так, хлопці, досить там пасуватися. Приходиться аж отак от вниз спускатись, бо не виходять в атаку вдало наші партнери. Делєв, прекрасна передача. Не пускає нас суперник. Грамотно ставить корпус. Ми вже були на ходу, але завадив нашому відкриванню суперник. І не дістались ми м'яча, хоча пас був непоганий від Станіслава. Шкода, що не змогли оббігти. Не вистачило ривка для того, щоб оббігти суперника. Вибити м'яч. Що це за паси в штрафному майданчику? Граються з вогнем наші партнери. Я ж вам казав, що цей матч може бути складніший за попередній. Подивіться, як грає Калєрі. Ми вже могли двічі пропустити м'яч. Щонайменше двічі. І знову атака у Калєрі. Небезпечно! Вибити! Ну що ви витворяєте? Педро. Лівим флангом. Сава. Подача. Вибити м'яч. Донса. І Барбо. Капу заблокував, але не до кінця. Добре, що положення поза грою. Вже свистить арбітр. Нехай цей перший тайм закінчується, бо зараз пропустимо. Зараз пропустимо. Не можна так давати. Не можна давати так вільно почувати супернику в нашому то штрафному майданчику. Ну що ж, нарешті закінчилась перша половина. Ох, як же складно. Ну що ж, тайм другий у нас ще буде.
нормальний у нас запас сил, ми все-таки не вибігались. І тепер друга половина. Тіптон виходить замість Каталді, це ще один наш плеймейкер. Будемо сподіватися, що від нього нам паси будуть точнішими і вдалішими. На вихід або на ударну позицію Квадво Самоа. Небезпечно. Капу. Зіграємо в пас з Тіптоном. І Тіптон, ну віддає передачу. Кампені. Берарді. Кампені. Подача. Така закидушка в виконанні, але, мабуть, це не Кампені і не Тіптон, раз так не точно. Кампені вдало гра у відборі. Берарді віддає нам передачу. Ех, на Кампені я хотів зіграти, але, на жаль, Берарді прекрасно зіграв. Так, в пас, Капу. Віддає нам передачу. Дивіться, дуже щільно. Штрафний удар, арбітер. Руками відштовхує українця. І, звичайно, це штрафний удар. Набіг і штовхнув. Добре, що арбітер хоч зафіксував порушення поля, правил на половині поля суперника. І заміна. Заміна у Калері. Зараз треба попросити розіграти. Тіптон, ну чому п'яткою? Чому просто б не розвернутися і точно не віддати передачу? Ні, на жаль, пресинг виявився неефективним. І в атаці гравці Калері. Донса, подивіться, лівий фланг, скільки простору у Сава. І Барбо. Пресинг, пресинг, де пресинг? Подача, і м'яч повинен вийти за бокову лінію. Кампені. Квадво Самоа. Зіграє в пас. Ми також зіграємо. Кампені. Капу. Квадво Самоа. Треба виходити на фланг. Непогано, непогано. Що? Ну, знову важкість. Знову ця важкість. Ви бачите, так як легко наздогнав суперник українця і дуже просто забрав м'яч. Важкість присутня. Після травми досі ніяк не наберемо форми, не наберемо цієї легкості, яка у нас була. Принаймні, Кампені, Тіптон, Берарді, Берарді, Тіптон, Кампені. Немає кому віддати передачу. Самоа. Навісна передача не проходить. Не проходить навісна передача. Можливо, саме на нашу голову вішав Квадво Самоа. Донса йде з поля. Лої. Антоніо Лої. Ще одна заміна у Калері. А у нас замість Делєва виходить Кінгслі Коман. Вкидання за боковою. 15 хвилин залишається. Тіптон. Зараз зажмуть, зараз зажмуть. Віддати передачу. Під удар. Блокують. Блокують. Непогано з Тіптоном зіграли, але заблокували. Віддає на передачу з кидання з аута. Берарді. Непогано. Ще раз непогано. Віддати передачу треба. Капу. Коман. Пас, удар, 1-0! Класна трьохходівочка від наших партнерів. І завершальним ударом ми відкриваємо рахунок на 82-й хвилині. 1-0. Супер розіграш. Кінгслі Коман мене приємно дивує, адже в попередніх сезонах він дуже погано грав разом з Делєвом. А тепер який він пас нам класний віддає. І ми забуваємо прекрасний гол. І який важливий, що головне, дуже і дуже важливий м'яч. П'ятий в серії А для українця. Тепер головна задача, головне завдання не пропустити. Давід Дехея також має постаратись цьому.
Ну, а ми будемо грати на контратаках. Так. Спробуємо відібрати у суперника. Прекрасно. І зараз би обіграти. Ну, чому не відкривається ніхто? Ніхто не відкрився. І втрачаємо м'яч. Дуже повільно якось Кінслі Коман біг нам допомагати. І тому не змогли ми зіграти з ним в пас. Небезпечно. Вибити! Кутовий. Кутовий буде. Залишається зовсім трохи. Але яка ж небезпека знову біля наших воріт. Зараз треба відбитися. Так, швидко-швидко треба прийти до штрафного майданчика. Подача! Вибити! Що там? Напад на голкіпера. Схоже, зафіксував арбітр. І буде штрафний удар. Залишається зовсім трохи до нашої перемоги. Головне не помилитись в захисті. Давід Де Хея, тільки спокійно. Спокійно. Розіграли. Що це за паніка? Куди ти вибиваєш? Що це за паніка? І ось сюди віддає передачу. Прекрасно. Не біжить наш футболіст. Так. Допомагаємо в захисті. Головою. Прекрасно. Ну, чому неактивними є наші партнери? Так, перехоплюємо м'яч, і цей дотик фактично дає привід судді. Наш дотик дає привід судді свиснути, зафіксувати остаточний рахунок 1-0 на нашу користь в надскладному поєдинку. Ви бачите, я ж вам казав, що цей поєдинок буде складнішим за поєдинок з Наполі. Як ми там впевнено грали в другому таймі особливо, і як на зубах ми витягуємо матч проти середняка італійської першості. Отак завжди, протягом всієї кар'єри, ми вже неодноразово стикалися з такою ситуацією. Ну що ж, з полегшенням зітхнемо і подивимось хайлайти, найкращі моменти цього поєдинку, цього складного матчу. Але головне, що ми перемогли, і знову 3 очки до нашої скарбнички. Чудово, чудово. І подумками ми вже готуємося до першого поєдинку однієї 16-ї фіналу Ліги Європи. А там також буде складно. Це вже плей-офф, помилок допускати не можна. Ну а ось і гол. Ось ця триходівочка, де завершальним ударом Дені Джуніора рахунок став переможним 1-0 на нашу користь. І знову 6,5. Знову 6,5. Ну ви знаєте, 6,5 таку оцінку можна заробити просто за активні дії. Особливо, якщо команда в нападі грає не дуже вдало, то граючи активно, пропонуючи себе 6,5. А тут ми забуваємо знову переможний гол, і нам ставлять знов занижений бал. Але нехай це буде на їхній совісті, головне це перемога команди. А що у нас там з запасом? 38, не знаю, чи встигнемо відновитись. Давайте рухатись далі. Так, ми граємо в старті, це головне. І бачимо, що Імерс, ще один футболіст з лазарету, повертається в стрій команди. І ми зараз подивимося на турнірну таблицю в серії А. Що там? Яка у нас уже позиція стала після перемоги? Так, у нас третє місце після 24 турів. І 44 очки. На 3 очки поступаємось Наполі. І на 8, знову ж таки на 8, програємо римському клубу. Ось така ситуація. Ну а тим часом у нас поєдинок з Зальцбургом. Будемо грати на виїзді. Що у нас там з силами? 85%. І який же ж наступний матч там? Через 2 дні з Барі. Серія А, але нам зараз головне виграти поєдинок в Лізі Європи, а з Барі, ну вже подивимось. Можливо, тренер нас і не випустить, бо сил у нас не вистачить. І так уже 85% на цей матч виходимо, а далі може бути ще й менше. І це буде останній поєдинок в сьогоднішній серії проти Зальцбурга. Гарна погода, ну і вже складемо, ознайомимось на вхідній сцені. Безпосередньо перед матчем
Ну що ж, дочекались ми і весняної стадії Єврокубків, Ліги Європи. У нас відновлюється 1/16 фіналу, перший поєдинок. Граємо на виїзді. І нам потрібно в цьому поєдинку забивати м'яч. Обов'язково гол на виїзді дуже і дуже ціниться. Виходять команди, і зараз побачимо, хто сьогодні нам протистоятиме. Фокусують нам кадр на українцеві Дені Джуніор, і давайте ознайомимося зі складом. 4-4-2, чи є знайомі футболісти? Ну, прізвище Кейта знайоме, але, мабуть, то не той Кейта, якого ми знаємо. Тим не менше, не зрозуміло, що очікувати від цієї команди. От ми ще й награли з зарядняком Італії, були у нас такі проблеми. А тут Зальцбург. Зальцбург також команда невідома нам. Ми будемо орієнтуватися вже по ситуації. Бачимо, що Тіптон в стартовому складі. А ось нашого другого плеймейкера чомусь немає в старті. Мабуть, приготував тренер таку заміну. Джокера випустити. Ну, нічого. Нічого, будемо сподіватись на вдалі дії Тіптона. І загалом всієї команди поки що більш-менш справляємось. Все-таки не зовсім все погано. Тому рухаємось далі. Отже, стартовий свисток. Перший матч 1/16 Ліги Європи. Поїхали. Поїхали. Ми Ола сьогодні з нами на вістрі. Неделєв. Манфрін в захисті. Каверо. Віддає нам передачу. І треба на фланг вийти. Важкість продовжується. Як бачили, відпустили ми задалеко м'яч. Тіптон. Класну передачу віддає. В дальній кут пробувати! Знову голкіпер рятує. Ну, це вірний момент був, щоб відзначитись відразу на перших хвилинах цього матчу. Але, на жаль, голкіпер став завадою нашому голу в цьому моменті. Атака у Зальцбурга небезпечно. Сильний удар головою, але повз ворота. Обмінялись ми небезпечними моментами, але наш був все-таки більш небезпечний. Розігрує м'яч до віддихи. Каверо. Зіграємо з партнером. Каталді. Меола. Передачу віддайте нам! Ні, не віддали передачу, але м'яч залишається у нашої команди. Непогано, треба увірватись, головне, в штрафний майданчик. Кутовий. Забагато суперників було на квадратному метрі поля. Добре, що заробили кутовий, це наша нагода. А ось він, небезпечний момент. Так, заважав, ви бачите, за футболку тягнув суперник, і тому, можливо, не вдалося нам влучно пробити. Більш влучно пробити. Ну що ж, зараз буде подача. Навіс. Низькувато. Тіптон. Віддай нам передачу, Тіптон. З лівої ноги удар в голову. Навіть не здригнувся суперник. Забирати пресингом, на жаль, не вдалося. В атаці гравці Зальцбурга. Треба забирати м'яч. Була б гарна контратака, якщо б зараз вдалося забрати. Ох, що це? Незрозуміло, що відбувається. Чи то простріл, чи то удар не вийшов. І куди? Куди вибиває Берарді? Привозить собі небезпечний момент Каталді. Тіптон віддає нам передачу. Куди м'яч влучає? В п'ятку? Як же невдало. П'ятку влучив м'яч і не відскочив вдало для нашого футболіста. Цим, звичайно, не міг не скористатись суперник. На жаль.
втратили можливість для гольової організації гольової атаки. Каталді. Передача. Коман. Тіптон. Зіграємо в пас. Каталді. Берарді. Ну і що це таке? Що це за передача від Доменіко? Легше треба було і точніше давати, тоді вийшло б на ударну позицію. Знову в атаці гравці Red Bull. Ну а ми очікуємо поблизу центра поля, поблизу центрального кола на контратаку. Вибити м'яч, вибити. Небезпечно! Корвія чомусь не дають дихе. Я і не звернув відразу увагу. Не дають дихе сьогодні. Можливо, втомився. Тим не менш, добре, що врятував нашу команду. І буде кутовий удар. Будемо тут на підступах стояти. Чекати відскоку м'яча. Ось він відскок. І спробуємо пресингувати суперника. Щоб не так легко йому було тут на підступах. Вибити м'яч. Чудово. Головою виграємо. І стрімка контратака повинна бути. Передача на правий фланг. І швидко-швидко відкриватися. Берарді. Берарді. Затискай. Так, вдвох затискають нашого партнера поблизу кромки поля. На жаль. І спробуємо знову вийти на віраж. Є простір. Є простір. Рука. Ну, тут руки не фіксують. Може до цього звикла, але пенальті. Пенальті призначає арбітр, але буде пробувати його Берарді. Він у нас, на жаль, штатний пенальтист. Чому? Тому що, як правило, всі свої голи Берарді з наших пенальті, зароблених нашим гравцем, і забиває. Але нехай грець з ним, головне, щоб забив. М'яч на виїзді дуже дорого буде оцінюватись, тому треба гол. Треба зараз забити, а ми готуємось на добивання. Раптом що? Розбіг, удар, чітко, в кут, і рахунок стає 1-0 на виїзді. Давайте привітаємо партнера. Ну, він вирішив обніматися з кимось іншим. Молодець, Берарді не зіпсував зароблений нами пенальті. І рахунок стає 1-0 на нашу користь. Дуже важливий м'яч на виїзді. 1-0. Прекрасно. Прекрасно. Ми радіємо, звичайно. Це третій м'яч для Доменіко в цьогорічній Лізі Європи. І у нас перший тайм закінчується. Якраз в роздягальню ми забили цей м'яч у ворота суперника. І тепер головне не пропустити. А зараз треба забрати м'яч, щоб арбітр міг уже свистіти. Але буде ще аут. Чомусь не свиснув відразу арбітр. На жаль, треба допомогти команді. Чудово. М'яч буде зараз у нашої команди. Вибити, вибивайте, вибити. Ну так теж згодиться. І на перерву ми йдемо з перевагою в один м'яч. Трохи відпочинемо, переведемо подих і повернемось в другій половині. Повертаємось на зелений газон стадіону в Зальцбургу. І наше завдання — змінює свої акценти на захист. Тепер головне не пропустити. Перемога на виїзді — це серйозний заділ. Ну і, звичайно, при можливості розвинути свою перевагу, якщо буде така нагода. З Доменіко Берарді зіграємо. Невдала передача від партнера і перехоплено м'яч суперником. А щось у нас сил. Так, ми ж пам'ятаємо, що ми виходили на цей поєдинок з запасом сил 85%, тому, звичайно, у нас їх після перерви значно менше.
ніж коли повністю відновлений наш футболіст. Тому треба уважніше грати, щоб знову не було якої-небудь травми. Небезпечно, Корвія переводить м'яч, і що там? Головою. Меола, ну віддай же передачу верхом. Навіщо ти низом посилаєш м'яч через суперника, коли верхом віддавши, ми б розрізали оборону гравців Зальцбурга. А тепер знову атака у суперника. Дуже небезпечно. Розгортається вже поблизу штрафного майданчика Нільсен. В штрафний майданчик увійшов. І Ляйснер. Рикошет від Ляйснера. Це буде кутовий удар. Показують нам пенальті у виконанні Домініко Берарді. І буде виходити Капу нашої команди. Я вже це бачу. Також заміна і у Зальцбурга. Так, знову, як і завжди, йдемо на підступи. І ось, бачите, як вдало ми на ці підступи прийшли. Спробуємо втікти від суперника. Меола. Віддай нам передачу. Ну, віддай нам передачу! Удар! Забувати другий! 2-0! Так, не наш футболіст забуває, але головне, що команда. Команда повела в рахунку вже 2-0. Після нашого удару знову голкіпер рятує свою команду, але Кінгслі Коман був першим на м'ячі. І робить рахунок 2-0. Прекрасно. Це залишає нам серйозні шанси на прохід до наступної стадії. Однієї восьмої фіналу. Другий м'яч для Кінгслі в цьогорічній Лізі Європи. І у нас ще достатньо часу, щоб зіграти на контратації і, можливо, забити третій. Квадво самого тим часом замінив героя попереднього епізоду. Ну, а ми продовжуємо. Продовжуємо грамотно розподіляти свої сили. В атаці, звичайно, зараз великими силами підуть гравці Зальцбурга. Їм то вже втрачати нічого. Вони горять в два м'ячі. Але зараз треба дуже обережно зіграти. В захисті дуже обережно. Корвія, молодець Корвія. Прекрасна передача від Домініко Берарді. І невже не було штрафного? Ну, в ноги зіграв суперник. В ноги зіграв, але арбітр не помітив, здається, цього епізоду. Сил у нас замало. Хоч би ногу не потягнув українець. Спробуємо вийти на ударну позицію. Давайте здалеку! Удар! На жаль, треба було сильніше пробивати. Голкіпер тягне з дальнього кута. Ми просто б не добігли. Тому вирішив я пробити. Елементарно б не добігли до цього м'яча. Знову передача на відрив. І, ну що таке? Ну знову ушкодження. Дивіться, знову цей плюсик. Ну у нас же ще є сили. У нас ще є сили. Ну відсотків 15. Ну хоча б 12 точно є. Але тягне ногу українець. Хоч би не було серйозної травми. Уже виходили на ударну позицію, але ні. Що ж так не щастить з цими ушкодженнями? Виграємо верхову дуель. І тепер знову м'яч опиняється у нашого голкіпера. Так, добре. Скидаємо на Меолу. В стіночку! Меола, ну віддай передачу. Ну добре, закінчується вже на цьому поєдинок. 2-0, впевнена перемога. І, схоже, пройшло це ушкодження. З цими ушкодженнями, травмами щось, ну зовсім справи не йдуть. 2-0, давайте подивимося хайлайти. І на цьому будемо після цього поєдинку, докрутивши до наступного матчу вже серії А, будемо закінчувати цю серію. Хто не зміг подивитись в прямому ефірі, звичайно, планується запис. Тому слідкуйте за
спільнотою каналу Дені 3D і за каналом, і тоді будете в курсі всіх подій, і в тому числі, коли вийде запис цієї серії, цього стріму. Рятував нас кілька разів, тим часом бачимо це на хайлайтсах, рятував кілька разів нас Корвія. Захист продовжує грати невпевнено, тому в кожен матч набуває серйозної напруги і дуже складно втримати свої ворота сухими. Ну ось другий м'яч, Кінслі Коман. Першим зорієнтувався в моменті, де м'яч відскочив від голкіпера після нашого удару і зробив рахунок уже остаточним 2-0, хоча моменти у Red Bull ще були. Добре, що вони їх все-таки не реалізували. Шість-один. Така оцінка нам за цей поєдинок. Так, ми не забували м'ячі, але ми були дуже і дуже активними. І не без нашої участі ці голи відбулися. Перший м'яч. Не без нашої участі ми заробили пенальті, які реалізував Домініко Берарді. Ну, а в другому моменті, після нашого удару, Кінслі Коман записав гол на свій рахунок. Отже, дивимось далі. У нас 22% запасу сил. Навряд чи нас проти Барі випустить тренер. Так, ви бачите, не дає нам зіграти в цьому матчі. 68%. Тому цей поєдинок ми будемо дивитися ще зараз. Серія трохи продовжиться в онлайн-трансляції, в текстовій трансляції. І бачимо, що Рома вже на 11 балів нас везе нам гандикап, ну, але вони зіграли на матч більше. Нам зараз потрібна, дуже потрібна перемога. Дуже потрібна перемога. Сподіваємось, що без нашої участі команда зіграє так само вдало, як і в попередніх поєдинках з нашими перемогами. Отже, проти Барі граємо вдома. Делєв, Станіслав молодець. Забиває на 10-й хвилині перший м'яч. Повели ми в рахунку. І тепер захист. Тепер захист. Давід Дехея, рятуй. Мерло Мантека забиває. Станіслав Делів робить дубль. І 3-0. Можна вже зіркнути з полегшенням. Залишається 15 комп'ютерних хвилин. Ляйснер добиває Барі. 4-0. 75-та хвилина. Все. 4-0. Ми перемагаємо. І чергові 3 бали до нашої скарбнички. І крутимо до матчу відповіді з Зальцбургом, де, звичайно, ми будемо грати, бо у нас майже 100% запас сил, 99. Чомусь не встиг до кінця відновитись. Мабуть, все-таки травма дається в знаки. Цей от 1% чомусь не відновились ми. Але нічого. Матч відповідь проти Зальцбурга, це вже буде в наступній серії. Зараз подивимось, яка ситуація в чемпіонаті. Один бал відставання від Наполі і 8 так і залишилось від Роми після 25 турів. І давайте подивимося, скільки м'ячів ми забили вже в цьому сезоні. В 13 поєдинках забили вже 7 м'ячів, 2 в Лізі Європи в 5 матчах і 5 в серії А в 8 матчах. На непоганий показник уже вийшли, незважаючи на те, що ми багато пропустили. Тож, сподіваємось на вдале продовження нашого сезону. У нас закінчується лютий, у нас купа матчів, матч з Зальцбургом. Потім знову, мабуть, нас не випустять на поєдинок чемпіонату проти Сампдорії. І потім ще й матч-відповідь з Торіно в кубку. Ну, а далі будемо дивитися ще з календарем. Сподіваємось на прохід в 1-8 Ліги Європи. Але всі ці вже події будуть в наступній серії. Тому, якщо вам подобається старання і успішні дії українця, незважаючи на всі обставини, на травми, судді, каркаси воріт та інше, якщо вам подобається і ви бажаєте продовження і підтримуєте нашого футболіста, ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал, коментуйте, запрошуйте друзів і знайомих, і не забувайте долучатись до спільноти каналу Дені 3D у ВК, де ви будете в курсі всіх подій, анонсів і діяльності каналу в цілому. На цьому я дякую вам за увагу, за те, що були разом з нами
на стрімі від початку до кінця. Дякую вам ще раз за спільний стрім. На цьому завершуємо. До наступних зустрічей. На все добре!